Вітаю ради, шановні присутні. Дозвольте розпочати засідання. Кворум у нас є, присутні 53 членів вченої ради. Тому ми можемо розпочати роботу. Але перед тим, перш ніж оголосити порядок денний, я хочу виконати почесну місію, приємну місію. У нас є багато нагород, які ми зараз хочемо вам вручити. І я попрошу народного депутата України, ректора нашого університету, розпочати процедуру. Дякую, шановні колеги. Я думаю, що всім буде приємно побачити, що Херсонський державний університет має відповідну помагу, повагу державі. І я думаю, що це ж не останні наші нагороди, які отримують наші співробітники, викладачі. Тому давайте з розпочнемо по ієрархії відповідні. Я хочу сказати, що президент України Петро Олексійович Порошенко присвоїв почесне звання заслужений працівник освіти України Заболоцькій Ользі Олександрівні, яку ми сьогодні з ними поздравляємо. Освіти і науки України подяка Думасенко Сергія Анатольовичу, завідувача кафедри культурології Херсонського державного університету, міністра освіти Лілія Гриневич. Поздравляю вас. Успіхи. Також Міністерство освіти і науки України подяка Орленко Олені Владиславовні, завідувача кафедри готельно-ресторанної справи. Національна академія педагогічних наук України грамотою нагороджується Бондаренко Лідія Григорівна, доцент кафедри української літератури Херсонського державного університету, кандидат педагогічних наук, здобутки дослідження проблем педагогічної освіти, багаторічну плідну співпрацю з Інститутом педагогіки України та з нагоди Дня науки. Президент Національної академії педагогічних наук України був премії. Ну і також дуже приємно вручити диплом почесного професора Херсонського державного університету за номером 21 за рішенням ученої ради Херсонського державного університету за видатні досягнення в галузі освіти і науки, підготовку висококваліфікованих кадрів, кандидата філологічних наук, доценту Параскевичу Павлу Кіндратовичу. Дозвольте
вручити. Це дуже важливо. Ми підвищимо якість нашого навчання і якісний склад. Наш педагогічний диплом доктора наук Харківський національний технічний університет сільського господарства імені Петра Василенка Яровому Вадиму Федоровичу по спеціальності економіка та управління підприємствами. Так що як в одній школі вчилися? Дякую, дуже приємно отримувати довгоочікуваний такий документ в такому шановному товаристві. І особливо рядом стоячи біля народного депутата і земляка, який одно серце. Для нас це була легенда, сюди казали, що Олександр Олександрович. Сьогодні не про мене. Дозвольте подякувати, користуючись нагодою кафедри туризму, всіх працівників. Пишаюся, що є частинкою цієї кафедри. Дозвольте подякувати також керівництву факультету природознавства, здоров'я людини і туризму Ірини Івановні Гущенко, в особі керівника, ну і, звичайно, ректорату за підтримку, за допомогу. Надіюсь на плідну співпрацю. Дозвольте також диплом кандидата наук Запорізький національний університет Амельчук Юлії Олександрівні. Хочу сказати, що працюю за спеціальністю германські мови. І стає кандидатом економічних наук. Поздравляю вас. Поздравляю вас. Ласка. Можете прямо на німецькій мові. І на англійській мові. To the dean of my faculty, Olesenko Vlady Mikhailovich. I wanted to say a great thanks to everyone who supported me. I want to say that I am in a great honor that I am a teacher, lecturer of this university. Kherson State University is the best. І у нас ще було багато іменинників у цьому місяці, тому я хочу радитися. Ну, давай. Ну, вже грамотою нагородився провідний фахівець відділу забезпечення академічної китайської фотоапарації сюди структури Вороняк Анатолій Михайлович. Багато речей. Наш нагорода Анісімовій Олені Едуардівні. Закінчили курси із спеціальності інженерії програмного забезпечення.
Гла Валерія Сергіївна. Королева Ірина Іванівна. Ірина Іванівна, дозвольте я вам. Заболоцька Ольга Олександрівна. Ольга Олександрівна, ви сьогодні наша героїня. Вітаємо вас і вітаємо. Марко Степана Андріївна. Москова Тетяна Миколаївна. Проявила себе як дуже приємна студентка. Стрим Олександр Борисович. Дуже приємно. Олександр Борисович, мій вчитель. Дуже приємно, що я доросла до того, щоб я вам вручила вчителю. Горняк Анатолій Михайлович. Анатолій Михайлович, дуже приємно вас привітати. Вітаю. І Олександрова Ганна Михайлівна. Олександра Ганна, да, вона сьогодні святкує ювілей. Але в будь-якому варіанті вона це закінчила з достоїнством і отримала гарні позитивні оцінки. Але ми можемо передати Ірині Іванівні. Валерія Сергіївна, тобі ближче. Дякую. Шановні колеги, на Городжині можете бути вільні. Дякую, що ви знайшли час. Шановні колеги, дякуємо вам. І до порядку денного і ще я надаю слово Олександру Володимировичу. Дякую. Шановні колеги, декілька слів для того, щоб ми зробили гарне входження в засідання Вчинної Ради, яке є сьогодні дуже важливим для всіх нас. Ну, по-перше, хочу сказати, да, були відповідні обіцянки, є відповідне бачення того, що ми повинні робити, що зараз робиться. Перше, сьогодні ми отримали дуже важливий лист за підписю заступника міністра освіти Романа Греби про те, що на 10 років виділяється підвальна площа тут в університеті. І це означає, що ми пройшли дуже складні перемовини із Фондом держмайна України і з Міністерством освіти і науки України. Відповідно, були прийняті рішення на колегії. І це означає, що інвестор може заходити. Дуже великі інвестиції повинні бути, але нам інвестор чітко обіцяє, що до 1 вересня ми запускаємо їдальню на 300 місць. І це означає, що наші студенти і викладачі будуть мати можливість мати якісну, нормальну їжу, яка, ну, скажімо так, не робить демеджу шлунку і таке інше. Це, я думаю, що це дуже для всіх важливо, тому що, ну, ненормально, коли наші діти і ми самі повинні використовувати ці пирожки, пирожні і так далі. Я думаю, що це як там для різноманіття, це нормально. Тому це виконується, це робиться. Наступне для нас дуже важлива річ – це ми закінчимо підготовку абсолютно вже всіх документів. Дуже була складна процедура. І, знаєте, була в мене проблема. І от два дні тому, коли позвонив прем'єр-міністр України Володимир Борисович Гройсман, сказав, чим можу допомогти, я відповів. Постанови Кабміна про приєднання Інічського медичного коледжу і Гриславського педагогічного училища. Тому я знаю, що всі документи відповідні Міністерством освіти і науки підписані. Я хочу тут подякувати міністра освіти і науки Юрію Михайловичу Гриневичу. Як там було не складно, вони всі документи, на жаль, ми на рівні області підготували, так як повинно бути, але все підписано, все зроблено. І особисто буде на Кабміні доповідати перший віце-прем'єр-міністр України Степан Іванович Кубів. І вперше в Україні ми отримаємо от таку модель,
коли з обласного рівня два коледжі, медичні і педагогічні, зайдуть в структуру нашого університету як відокремлені підрозділи, але не як юридичні особи. Це означає, що ми з вами розширимося. Коли ми з вами розширимося, це означає, що у нас є тренд на збільшення нашої роботи. Тому це дуже важливо. Наступне дуже важливо, ви знаєте, що вже прийнята постанова Кабміна про те, що 12 мільйонів гривень виділені як субвенція обласному бюджету на онкодиспансер. І це означає, що з цього моменту запускається рішення відповідне обласних депутатів Херсонської облради, яким я дуже дякую. Я думаю, що ми всі будемо їм дякувати за те, що 12 мільйонів означає, будуть заходити в Херсонський державний університет на здійснення робіт по будівлі басейну на 6 доріжок по 25 метрів і так далі. Це означає, що ми робимо ще один дуже важливий крок. Зразу хочу сказати, ми так домовляємося з Іваном Ігнатовичем, що це не тільки буде для одного факультету, це не заробляння коштів. За першу чергу кожний факультет буде мати відповідну квоту на використання цих потужностей, і це абсолютно нормально. У нас одна родина, це Херсонський державний університет, і всі співробітники, студенти і так далі повинні мати рівний доступ до відповідних інструментів. Ну і також хочу сказати, що я дуже сподіваюся, що через тиждень, якраз буде у мене пленарний тиждень, після цього я повертаюсь, і ми будемо відкривати ще дві лабораторії. Ви знаєте, ми відкрили лабораторію мікробіології, це дуже для нас важливо, і там потрібно і далі інвестувати в розвиток цієї лабораторії, тому що ми хочемо виходити. Ну, ми повинні бути лідерами в галузі робіт, які пов'язані з генетикою і так далі, з розробкою відповідних наукових досліджень в цій галузі. І зараз ми будемо ще відкривати, окрім лабораторії мікробіології, яка відкрита, лабораторії робототехніки, ми будемо відкривати зараз дві ще сучасні лабораторії фізики і хімії. Тобто також ми ці речі виконуємо. Далі, вже план вбита і мер міста це підкреслив. Шлях від нашого корпусу головного до корпусу, де знаходяться фактично там практично 1500 студентів, також буде приведений до ладу, і це означає, що студенти будуть не по багніці там добиратися до своїх місць, а будуть робити там. І ще одне у мене, я хочу сказати, буквально вчора ми отримали відповідний лист від нашого друга і колеги з університету Клагенфурту. І я пропоную професору Ілінській якраз прийняти участь в цій церемонії. Це буде 13 серпня відбуватись в посольстві Австрії в Києві. Я думаю, що ви, як людина, яка стажувалась там, працювала разом з Тільманом Ройтером, я думаю, що ви зможете прийняти участь в цій церемонії. Це для нас також дуже важливо, бо це пов'язано з капіталізацією нашого університету. Ну, от це так коротко, тобто всі ці речі ми робимо, і я думаю, я сподіваюся, що в цьому році ми головні обіцянки будуть виконані. Окрім цього, ми закінчуємо роботу щодо облаштування нашого парку. Для мене це важливо, це не проблема парку. Це проблема того, мені дуже хочеться, щоб наші студенти, виходячи з аудиторії, мали бажання залишатись тут, на нашій території. В бібліотеці, яка ремонтується, і кошти на це виділені, спортивний зал, яку ми зараз інвестуємо, ще 900 тисяч гривень туди вкладається. Тобто студент повинен розуміти, що не тільки аудиторії, але середовище створює університет для того, щоб студенти хотіли тут якомога довше тут знаходитись. Це їдальня, це паркова зона, це бібліотека, це аудиторія і так далі. Ми повинні, я вам чесно скажу, ті тенденції, які зараз відбуваються, ви може не все просто бачите, я, ну, якби з печерських пагорбів, в цьому сенсі ми більше бачимо. Ті тенденції, які відбуваються, на жаль, не на нашу користь. І нам прийдеться з вами використовувати всі інформаційні канали і так далі, для того, щоб діти після школи приходили до нас. Якщо ми цього не зробимо, то скільки б ми не вибивали коштів, і що б ми тут з вами не будували, якщо тут нема студентів, то сорі. Ну, тоді ми переходимо в статус, як в деяких польських вишах, переходимо в статус науково-дослідної установи, і тоді ми повинні сконцентруватись на магістерських програмах. На магістерських програмах. Ну, я ж розумію, що не всі до цього готові.
Тому це є дуже важливо. І останнє, я скажу, що сьогодні Наталія Анатоліївна буде доповідати, це дуже важливе питання. Це відкриття вперше в історії нашого університету, це відкриття медичного факультету, тому що ми отримали відповідну ліцензію на 150 медичних місць. Я скажу, що це революційний шаг в нашому розвитку. Я розумію, що дехто на цю тему посміхається і так далі. Я би сам посміхався, якщо б ще Крим був би, тимчасово окупований Крим був би України. Тоді зрозуміло, є Сімферопольський потужний медичний університет, є Запорізький медуніверситет, але оскільки ми стали фактично прикордонною областю, то для нас це дуже великий шанс. І це означає, що це і додаткові робочі місця для кафедри хімії, для кафедри біології, мікробіології і так далі, бо медичний факультет якраз з цим пов'язаний. Більш того, у нас є відповідні домовленості, це означає, вся клінічна база фактично буде повністю дана для того, щоб наші студенти мали можливість, скажімо, хоча б 40% часу працювати в клінічній базі наших лікарень, поліклінік і так далі. І там будуть кафедри фактично створені. Тобто ми, я вам чесно скажу, що це для нас дуже важливо. Ні, буде тренд на тренд на проблеми. Ну і останнє. Ми будемо також обговорювати питання, пов'язані з цінами на контрактне навчання. Ну, чесно скажу, це одна, я скажу, практично дуже багато проблем вирішили за рахунок допомоги міністерства, Кабміну і так далі. Але одна з великих наших проблем, яка, на жаль, склалася, це проблема великого дисбалансу бюджетного фінансування і спеціального фонду. Ви розумієте, про що йде мова? І коли я ознайомився з ситуацією, бо скільки 8 червня міністр освіти, державний секретар підписав відповідний контракт зі мною на посаду ректора, я хочу сказати, що після цього, коли я ознайомився з ситуацією, на жаль, у нас є там проблеми. І проблеми ці склалися не тому, що хтось там щось вкрав чи щось неправильно зробив. Проблема склалася тому, що саме планування штатного розпису і так далі, воно відбувалося якби в межах того, що повинно бути по бюджету. Але коли, наприклад, Міністерство освіти, я вам скажу, що я хочу тут подякувати ще раз, незважаючи там на різні погляди по різним речам, в тому числі по новій українській школі, але Міністерство нас фінансує абсолютно чесно, прозоро, зрозуміло, по формулі і так далі. Ми маємо на одного студента 38 тисяч. 38 тисяч. Тому все, що стосується штатного розпису, комуналки, на капітальні видатки нам дали 5,5 мільйонів гривень, але там 38 тисяч, тут у нас середня 12-13 тисяч. І це означає, що ми накопили відповідний борг перед студмістечком, перед ЦДП, ЦТК, тобто під цими підрозділами, плюс ми накопили 2,5 мільйона боргу перед державним бюджетом, я маю на увазі загальний фонд. І до 1 січня ми повинні ці речі вирівняти. Тому це проблема. Це проблема об'єктивна. Ніхто в цьому не винуватий. Але ми повинні вирівняти цю систему. Плюс ми повинні зрозуміти, що, скоріш за все, мінімальна заробітна плата вже буде не 4200. Ми йдемо до того, що вона буде 5 тисяч гривень. То ви розумієте, які відбуваються відповідні зміни. Тому ми розуміємо, що якщо ми хочемо більший контингент, але за менші гроші, то ми повинні розуміти, що формула буде інша. Шановні колеги, це є дуже важливим. От розуміння такого тренду просто дозволить збалансувати ці речі. Ми не можемо бути банкротом по спеціальному фонду. Тому є відповідні пропозиції, але як ми і домовилися, в першу чергу ми будемо спиратися. Тобто виконавча гілка влади університету буде завжди спиратися на думку вчення ради університету. Не буде підтримки, окей, ми йдемо цим сценарієм. Але з розумінням відповідних наслідків. Якщо є відповідні, ми будемо йти таким шляхом. Це повинна бути збалансована політика, ніякому разі не через коліна, а через розуміння тих процесів, які відбуваються. Тому у нас сьогодні, на мій погляд, така історична вчена рада, і мені дуже хочеться всім побажати, щоб ми це відпрацювали.
І останнє, для того, щоб зняти всі спекуляції, всі спроби, скажімо так, спекулювати на темі, чи може народний депутат України суміщувати посаду ректора і так далі, скажімо, я є ректором, я маю відповідний контракт ректора, але на час виконання повноважень народного депутата, а мої повноваження, що стосуються фінансового підпису, що стосується організаційного підпису і так далі, вони призупинені на основі мого особистої заяви. І це означає, що ми з вами співпрацюємо, це абсолютно нормально, я працюю на університет, я виконую всі свої обіцянки і так далі, але я не маю права впливати на відповідні рішення. Це абсолютно нормальна ситуація, нічого тут такого нема, так було і за радянських часів, коли, наприклад, ректор обирали депутатом Верховної Ради і так далі. Це абсолютно нормально. Наша задача одна, ми працюємо на студентів, ми працюємо на наш регіон, ми розуміємо нашу відповідальність і все, що ми робимо не для себе. Ми робимо для того, щоб майбутнє прийдешнє покоління сказало, ми дякуємо тим, хто був до нас, і все зробив для того, щоб воно було. Тому оця ситуація, яка відбувається навколо Буревістника, яка, я думаю, пройшла і по мені, я скажу, ні, ми боролись і будемо. Це наша територія в 61-му році, це наша територія Буревістника. Тому зараз ми пришвидшуємо, і я прошу тут Максима Олександровича і Наталю Анатоліївну, яку міністр освіти призначив виконуючим обов'язки ректора університету, пришвидшити всі відповідні процедури. Є рішення Верхньої палати Верховного суду України, це наша земля. Це означає, що ми повинні зробити всі відповідні речі з обласною державною адміністрацією, і земля повертається все кінцево тільки нам. Але, як ми обіцяли, під цими, це в кінці серпня, ми будемо просити підтримки трудової конференції, як домовлялись, що залишити п'ятнами землю під, ну, тут власність. Ми повинні поважати також приватну власність. Тобто там земля, а далі угоди сервітуту, і ми вирішимо так проблему. Якщо трудова конференція підтримає, то наступний крок, ми передаємо всі ці документи в майнову комісію Міністерства освіти України і закінчуємо всю історію війни, яка відбувалася там останні 12-13 років. Нам ні з ким воювати. Ми повинні забезпечити права наших викладачів, студентів і так далі. Я, ну так, жартом, але хочу сказати, ректори, декани, президенти, прем'єр-міністри, народні депутати, приходять і уходять. А студентки третього курсу завжди залишаються такими, як вони є. Тому ми повинні в першу чергу забезпечити всі права для тих студентів, які будуть навчатися в нашому університеті і повинні мати відповідну базу. Просто подивіться, що зробив Путілов, да? Який стадіон зробив і так далі. Тобто ми бачимо, як бізнес готовий інвестувати в розвиток інфраструктури, спортивної інфраструктури. Те ж будемо робити ми. І ми повинні побудувати і стадіони величні. У нас студенти повинні відчувати, земля Буревістника повинна слугувати нашим викладачам і нашим студентам. Ну, це так, якщо можна сказати коротко, але щоб ми розуміли ті питання, які ми зараз розглядаємо, вони розглядаються також в контексті. І я просто, і це мій такий короткий репорт, звіт перед вами за те, що я роблю для того, щоб ми забезпечили виконання всіх обіцянок, які були в лютому, коли ви обирали ректора. Це був ваш вибір, чесний, прозорий, і я повинен слугувати тому, що я обіцяв і повинен забезпечувати сталий розвиток нашого міста. Дякую. Дякую, Олександру Володимировичу. Шановні колеги, і тепер ми переходимо безпосередньо до роботи, і я нагадаю вам порядок денний. Перше питання про атестацію Тюхтенко Наталії Анатоліївни на присвоєння вчора звання професора кафедри менеджменту і адміністрування. Відповідає на питання Наталія Анатоліївна Тюхтенко. Наступне. Про обрання місцев Наталії Володимирівни на посаду доцента загальноуніверситетської кафедри мовної освіти. Відповідає на питання Наталія Володимирівна місцев. Наступне питання про перспективні плани розвитку Херсонського державного університету. Це моя інформація. Наступне питання про зміни в структурі Херсонського державного університету доповідає виконуючий обов'язки ректора університету Наталія Анатоліївна Тюхтенко та проректор з фінансово-господарської та науково-педагогічної роботи Максим Олександрович Рінник.
Наступне питання про заходи з балансування доходної та витратної частин спеціального фонду Херсонського державного університету доповідає головний бухгалтер Ірина Михайлівна Попова. Наступне питання про затвердження фінансового плану «Суворовий вісник» на період з 1.06.2018 року по 1.06.2019. Доповідає проректор з фінансово-господарської та науково-педагогічної роботи Максим Олександрович Вінник. Наступне. Про внесення змін до правил прийому на навчання до Херсонського державного університету у 2018 році. Доповідає відповідальний секретар приймальної комісії Галина Миколаївна Полякова. Наступне питання. Про затвердження вартості навчання здобувачів вищої освіти 2018 року вступу доповідає головний бухгалтер Ірина Михайлівна Попова. Наступне питання. Про затвердження вартості навчання в аспірантурі на 2018-2019 навчальний рік доповідає головний бухгалтер Ірина Михайлівна Попова. Наступне питання. 10. Про затвердження оновлених програм фахових вступних випробувань до аспірантури на 2018-2019 навчальний рік. Доповідає завідувач відділу аспірантури та докторантури Олександра Геннадіївна Штипенко. Наступне. Про уточнення темп дисертацій та зміну наукових керівників аспірантів доповідає завідувач відділу аспірантури та докторантури Олександра Геннадіївна Штипенко. Наступне. Про затвердження оновлених навчальних планів підготовки докторів філософії PhD доповідає завідувач відділу аспірантури та докторантури Олександра Геннадіївна Штипенко. Наступне. Про затвердження робочих навчальних планів підготовки докторів філософії на 2018-2019 навчальний рік доповідає завідувач відділу аспірантури та докторантури Олександра Геннадіївна Штипенко. Наступне. Про затвердження спеціалізації для здобувачів ступеня вищої освіти бакалавр спеціальності 015-18 «Професійна освіта», «Технологія виробництва і переробка продуктів сільського господарства» та 015-20 «Професійна освіта транспорт», починаючи з 2018 року, доповідає завідувач кафедри професійної освіти Роман Володимирович Чепов. Наступне. Про відкриття спеціалізації «Гігієна та здоровий спосіб життя» для здобувачів ступеня вищої освіти бакалавр, спеціальності 014 «Середня освіта», «Біологія та здоров'я людини денної та заочної форми навчання» доповідає завідувач кафедри біології людини та імунології Олена Миколаївна Гасюк. Наступне. Про результати проходження стажування професора кафедри педагогіки дошкільної та початкової освіти Любові Євгенівни Петухової в Помоцькій академії міста Слупська, Польща 25.05.18 по 06.18 доповідає професор Любов Євгенівна Петухова. Наступне. Про результати проходження стажування старшого викладача кафедри інструментального виконавства Інни Миколаївни Марцинковської в Інституті музики Помоцької академії слуп з Польща 7.04.18 по 9.05.18 доповідає старший викладач Інна Миколаївна Марцинковська. Наступне. Про результати проходження міжнародного стажування доцента кафедри адміністративно-господарського права та правоохоронної діяльності Волкович в Загірській школі економіки та менеджменту за підтримки муніципалітету міста Вишнянка-Батія 7.05.18 по 12.05 доповідає Волкович. Наступне питання 19. На результати проходження міжнародного стажування у межах програми академічного обміну «Еразмус+» доцентів кафедри біології людини та імунології Олени Миколаївни Гасюк Сергія Павловича Безчасного у Познанському університеті імені Адама Міцкевича Познань, Польща з 22.05.18 по 30.05.18 доповідає Гасюк Безчасний. Наступне. Про направлення на стажування у міжнародній програмі підвищення кваліфікації «Здоров'я зберігаючі технології та якість життя, медичні, педагогічні та соціально-психологічні виміри» професора кафедри практичної психології Шибанової та доцента кафедри практичної психології Казібекової до Католицького Люблінського університету Іоанна Павла ІІ Люблін, Польща з 30.07.18 по 10.08.18. Доповідає проректор з міжнародних зв'язків науково-педагогічної роботи та комунікаційних технологій Оксана Валентинівна Лаврова. Наступне. Про направлення на стажування за програмою підвищення кваліфікації «Збалансованість економіко-правових процесів у суспільстві і бізнес-середовищі в умовах глобалізації» завідувача кафедри фінансів, обліку та підприємництва Могненка Андрія Сергійовича, доцента кафедри фінансів, обліку та підприємництва Федорчука та доцента кафедри менеджменту і адміністрування Макаренка до Варненського економічного університету міста Варна, Болгарія з 15.09.18 по 22.09.18. Доповідає проректор з міжнародних зв'язків, науково-педагогічної роботи та комунікаційних технологій Оксана Валентинівна Лаврова.
Наступне – про направлення на стажування до Центру перспективних досліджень Голокосту імені Джека Джозефа і Мортона Манделя, Меморіального музею Голокосту Сполучених Штатів Америки, доцента кафедри всесвітньої історії та історіографії Капаруліна з 3.12.18 по 31.07.19. Доповідає проректор з міжнародних зв'язків науково-педагогічної роботи та комунікаційних технологій Оксана Валентинівна Лаврикова. Наступне – про реалізацію програм щодо міжнародної академічної мобільності студентів Херсонського державного університету, навчання студентки ХДУ протягом першого семестру. Я перепрошую, шановні колеги, слухайте, от я веду комітет, ви бачите, як. Слухайте, всім вже роздані перерви. Який сенс? У нас є... Я серйозно? Ні. Це як вчена рада. Якщо вчена рада, ні, ми хочемо, щоб ви почитали. Це одне. Я таке на комітеті питаю, шановні колеги, будемо... Ні, всі отримали. Тобто тут же ж головний сенс, якщо ми отримали, якщо ми знаємо цей порядок денний, якщо він є публічним, то навіщо просто ми втрачаємо час, ми розуміємо дуже багато питань. Володимир, бач, це просто, це пропозиція. Ви самі вирішили підяку. Мені здається, мені ще 10 читати. Шановні, може. Є пропозиція, так? Шановні колеги, єдине, що якщо ви знайомі із порядком денним, у якому налічується 32 питань, у мене є пропозиція. Одне питання, яке звучить про висновки робочої групи щодо вивчення питання про присвоєння Херсонському державному університету імені Миколи Чернявського, мав доповідати Сергій Аркадійович Ломельчук, бо він був головою робочої групи. Підготовка цього питання. Оскільки він за станом здоров'я сьогодні відсутній, у мене є пропозиція це питання зняти з порядку денного. Чи не буде інших пропозицій? Що за цю пропозицію? Хто за цю пропозицію, щоб зняти це питання, прошу голосувати. Хто проти, хто утримався? Дякую. Оксана Валентинівна, що ви ще хотіли додати до 32, що ще? Прошу внести додаткове питання, але так склалося, тому що отримали вже всі документи 21 червня. Тому прошу внести додаткове питання щодо направлення студентки факультету біології, географії, екології Мартулюк Анастасії на стажування до літньої школи до Любліна, Польща. Прошу внести, я буду докладати всі питання і це буде одним із... Шановні колеги, хто за пропозицією Оксани Валентинівни, прошу голосувати, хто проти, хто отримався, у вас тут і так п'ятеро питань буде одним більше, ну, то не є проблема. Шановні колеги, тому тепер переходимо, хто за те, щоб порядок денний із такими змінами, доповненнями затвердити загалом, прошу голосувати, хто проти, хто утримався, дякую. Шановні колеги, перше питання про атестацію Тюхтенко Наталії Анатоліївни на присвоєння вченого звання професора кафедри менеджменту і адміністрування. Наталія Анатоліївна відповідає на питання, вона тут присутня. Будь ласка, питання до Наталії Анатоліївни. Немає питань. Шановні колеги, хто за те, щоб внести прізвище Тютенко у бюлетень для таємного голосування? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Таким чином, вносимо. Наступне питання про обрання місяць Наталії Володимирівни на посаду доцента загальноуніверситетської кафедри мовної освіти. Наталія Володимирівна тут присутня. Будь ласка, чи будуть питання до Наталії Володимирівни? Ні. Немає питань. Шановні колеги, хто за те, щоб внести прізвище місяць Наталії Володимирівни до бюлетеня для таємного голосування? Хто проти, хто утримався одноголосно? Шановні колеги, оскільки була така пропозиція, що внести прізвище наших колег у бюлетень для таємного голосування, то ми за процедурою повинні обрати лічильну комісію. Які будуть пропозиції по кількісному складу? Три особи. Хто за те, щоб до складу лічильної комісії ввести три особи? Прошу голосувати, хто проти, хто утримався. Персонально є пропозиція Олена Валеріївна Сага, Ірина Євгенівна Поліщук і Ірина Євгенівна Гущенко. Ще не буде інших пропозицій? Не буде. Ні. Хто за те, щоб до складу лічильної комісії ввести кандидатуру Олени Валеріївни Саган, Ірини Євгенівни Поліщук і Ірини Євгенівни Гущенко? Хто проти? Хто утримався одноголосно? Шановна лічильна комісія, прошу приступити до виконання обов'язків. Будь ласка, одна хвилина перерви поки.
Шановні колеги, продовжуємо роботу. Наступне питання про перспективні плани розвитку Херсонського державного університету. Шановні колеги, я буквально кілька слів скажу стосовно цього питання. Спочатку питання визначалося як таке, що мають доповідати проректори, усі проректори, і відповідно про роботу і про перспективи розвитку за своїми напрямами. Але після того, коли у нас була, ви пам'ятаєте, представник секретаріату Національного агентства з якості освіти, помічник народного депутата Олена Іванівна Панич, ми тут з вами обговорювали, і ці питання зараз іще у стадії доопрацювання. Тому, щоб ви просто знали, що все, що стосується стратегії розвитку університету на наступний період, ми будемо це питання розглядати на вченій раді університету, можливо, у серпні місяці. Тому є пропозиція така, що прийняти цю інформацію до відома і працювати відповідно у цьому напрямку, бо і факультети ще мають теж підготувати перспективний план, стратегічний план розвитку університету. Чи не буде інших пропозицій? Ні. Хто за цю пропозицію, щоб прийняти інформацію до відома, прошу голосувати. Хто проти, хто утримався? Одноголосно. Шановні колеги, наступне питання. Про зміни в структурі Херсонського державного університету доповідає виконувачка обов'язків ректора університету Наталя Анатоліївна Тютенко і Максим Олександрович Вінник, проректор з фінансово-господарської та науково-педагогічної роботи. Ви будете прямо двох доповідати? Факультетів загальноуніверситетських кафедр в такому
одному вигляді. 11 факультетів. Ми розмістили факультети за алфавітом, для того, щоб не було ніяких питань. Історико-юридичний, медичний факультет, педагогічний факультет, соціально-психологічний факультет, факультет геології, географії, екології, факультет економіки і менеджменту, факультет іноземної філології, факультет комп'ютерних наук, фізики та математики, факультет культури і мистецтва, факультет української філології і журналістики. Та журналістики. І три загальні університетські кафедри залишаються запропоновані мною структури, яка виноситься на обговорення і голосувати. Це кафедри філософії соціально-гуманітарних наук, це кафедра педагогіки, психології, освітнього менеджменту імені професора Тихонова і кафедра світової літератури та культури імені професора Мішокова. Тепер я хочу просити по кожному факультету. Їх виховання там не видно. Він є. Не видно. А у мене немає два. От я показую слайд повному. Факультет фізичного виховання і спорту. У вас буква В, то був останній, тому що ви такий факультет є. А там на телевізорі є. На цьому телевізорі все є. І далі по структурам факультету. Перший факультет у нас в списку історико-юридичний. Що пропонується на цьому факультеті? Три кафедри, які на факультеті юридичного існували, вони залишаються такими назвами. Кафедра адміністративного господарського права та правоохоронної діяльності, кафедра галузевого права і кафедра історії та теорії національного і міжнародного права. З факультету психології, історії, соціології уходить сюди дві історичні кафедри. На даний момент і до 3.09, якщо ми з вами проголосуємо за це, вони будуть мати такі ж назви, як вони мали. Це кафедра історії України та методики викладання, кафедра освітньої історії та географії. Історіографія. Пропонується одна кафедра. Чому? Тому що протягом трьох років, принаймні я не помиляюсь, ми тримали кафедри, дві кафедри абсолютно штучно. Так, тому що контингент студентів зменшився і ставок, ми навіть на одній з кафедр не могли зробити 5 ставок, робили це дійсно вже перерозподіляючи з інших кафедр ставки для того, щоб, ви знаєте, по закону ми не можемо мати на кафедрі менше 5 ставок і менше 3 людей, які мають наукові ступені і звання. Я кажу це наперед, бо будуть такі кафедри, на яких немає. Єдине питання, що я б хотіла, на що я б хотіла звернути увагу по цьому факультету, сьогодні ми з Іриною Васильовною ще раз говорили, там є спеціальність 014 середня освіта історія, там є галузь історії археології, спеціальність історії археології, класична історія, і тому є учительська історія, має бути методика. Тому це перший такий приблизний варіант, ми пропонуємо остаточний варіант кафедри історії, археології та методики викладання. Це те, що ми пропонуємо записати для того, щоб не втратити контингент істориків-вчителів, бо він великий. Це майже 150 осіб. І ми показали, що на цьому факультеті будуть дві такі структури, які існують сьогодні. Це юридична клініка і археологічна лабораторія. Ось такий вигляд факультету історико-юридичного факультету. Наступний факультет – це медичний факультет. Це факультет, який створений на базі факультету природознавства, здоров'я людини і туризму. На цьому факультеті залишаються три кафедри, які існували на ньому. Це кафедра корекційної освіти, це кафедра медицини та фізичної терапії, яку, до речі, ми показували випусковою, коли ліцензувала спеціальність медицина. Це кафедра органічної та біологічної хімії і кафедра хімії фармації, яку ми пропонуємо з 3.09 об'єднати в одну кафедру хімії фармації, тому що на кафедрі органічної
органічної, біологічної хімії сьогодні немає трьох ставок, навіть трьох. Але це буде з 3-го 09. Крім того, на медичному факультеті, буде підпорядковуватись в структурі цього факультету, буде генічний медколедж, до якого 29 червня, Олександр Володимирович про це скаже, пізніше, так? Ні, я зразу хочу сказати, дивіться, я попустив і перед тим, якщо можна слайд, я просто хочу прокоментувати, можна повернутися на... Історика юридичної... Шановні, поверніться, будь ласка, на один слайд назад. Дивіться, ми таким чином підкріплюємо юридичний факультет, тому що з 14 по 17 рік контингент зменшився на 40,9%. Що це означає? Ще один крок, і можна просто втратити цей факультет. Цей факультет не просто так будувався. Ми пам'ятаємо, да, Юрій Іванович, з 98-го року, скільки було зроблено, щоб він був. Втрачати цього не можна. Далі, ми знаємо, що посилюється контроль через кваліфікаційний екзамен між бакалавратурою і магістратурою. Шановні колеги, якщо ми це не зробимо, окей, але тоді ми повинні розуміти, що можна взагалі втратити цю спеціальність. Тому ми повинні з одного боку посилити цей факультет, зробити це логічно і забезпечити далі його розвиток. Я думаю, що яму ми пройдемо демографічну, ну це ще 2 роки. І коли яма буде пройдена і контингент буде збільшуватись, тоді вчена рада далі буде вирішувати, що далі робити. Така структура буде чи інша. Але якщо цього не робити, можна просто це втратити. І наступний слайд, тепер повертаємось до генічеська. Я хочу сказати, 29-го, оскільки ми маємо повне запевнення, що на наступному засіданні Кабінету міністрів це буде або в середу, або в четвер, наступному пленарному тижні, і це означає, що буде прийнято відповідне рішення, все. Ми повинні його зараз включати до нас структуру, заперечень там нема, і таким чином ми посилюємо цей медичний факультет. Ми повинні розуміти, що дати якісну медичну освіту – це дуже складна робота. Більш того, там ми пам'ятаємо, там взагалі крок один, крок два, зараз буде вводитися американська система кваліфікацій, і тому, якщо ми не забезпечимо нормального там навчання, нам просто відберуть ліцензування і акредитації взагалі ми не отримаємо. Дякую. Тому ми виїжджаємо 29-го о 14-й годині, там буде вручений диплом, ми вже будемо приймати участь. Спеціально на це свято, я так кажу, їде і голова Херсонської адміністрації. Тобто ми показуємо, що все, ми фактично вирішили питання з того, що це наш структурний підрозділ. Дякую. І, шановні колеги, тут на факультеті природознавства, здоров'я людини і туризму існував науково-практичний центр корекції, реабілітації та розвитку дітей. Дітей і молоді ми його показали. І зараз робиться сучасна лабораторія хімії, яка Світлана Миколаївна опікується разом з Максимом Олександровичем. Тобто ми її вже показали, оскільки скоро будемо її відкривати. Наступний факультет педагогічний. Педагогічний факультет – це факультет, який перейменований, пропонується перейменувати з факультету дошкільної початкової освіти на підставі того, що до цього факультету буде входити таким же чином, як генічний медколедж, Бориславський педагогічний коледж, в якому ведеться підготовка якраз з цими 2 спеціальностями – дошкільна і початкова освіта. Тому абсолютно коректно, розумно і об'єктивно назвати цей факультет педагогічним, залишити всі кафедри, які знаходяться на цьому факультеті, це кафедра педагогіки дошкільної та початкової освіти, кафедра природничих математичних дисциплін та логопедії, кафедра філології, Бориславський педагогічний коледж імені Пеньковського і 4 лабораторії, які діють сьогодні на факультеті, ми теж показали. Лабораторія педагогічних досліджень та інноваційно-освітніх технологій, освітній центр Фрідріха Фребеля, центр корекції та розвитку дитини і клас робототехніки, який ми нещодавно відкривали. Шановні колеги, ще раз хочу сказати, підкреслити від стенограми. Незважаючи на те, що це буде педагогічний факультет, і фактично йому повернути та назва, яка була, ще раз хочу сказати, всі інші педагогічні спеціальності залишаються на факультетах відповідно до предметної підготовки. Бо ми абсолютно чітко розуміємо, що, наприклад, вчитель математики, я перепрошую, але повинен на фізматі бути, вчитель біології,
на факультеті, які в першу чергу здійснюють професійну діяльність і так далі. Тобто, ще раз, зняти будь-які спекуляції навколо цього, ще раз офіційно, публічно заявляю, що всі спеціальності вчительські, які залишаються на факультетах, вони на факультетах там і залишаються. Зрозуміло, так? Я одразу відповідаю на це питання. А по попередньому, знаєте, я просто хочу сказати, скільки ми інвестували в лабораторії хімії, щоб було зрозуміло, що це не просто там структурні зміни, а також вони піти. Скільки там? 700-800 тисяч? Десь близько 900 тисяч гривень. Це те, що інвестував університет, не за рахунок спеціального фонду, зразу підкреслю, щоб було зрозуміло, інвестував для того, щоб ми створили цю лабораторію. Дякую. Наступний факультет – соціально-психологічне, до речі, теж повертаємо назву стару, залишаємо три кафедри. Кафедра загальної соціальної психології, кафедра практичної психології, кафедра соціальної роботи, соціальної педагогіки та соціології. І дві структури, які функціонують на базі факультету, це соціально-психологічна служба і соціологічна лабораторія. Наступний факультет – факультет біології, географії, екології. Залишається з тими кафедрами, які існували на факультеті, кафедра біології, людини та імунології, кафедра ботаніки, кафедра екології та географії і кафедра соціальної економічної географії. Ми показали лабораторію молекулярної біології, яку нещодавно відкрили, ну, довідкривали, скажімо, і зоологічний музей, який є на цьому факультеті. Факультет економіки і менеджменту. На факультеті економіки і менеджменту залишаються три кафедри, які існували на факультеті. Це кафедра економіки та міжнародних економічних відносин, кафедра менеджменту адміністрування, кафедра фінансів, публіку та підприємництва. Оскільки ви не побачили в переліку факультетів університету, факультету технології сфер обслуговування, це об'єктивна річ, виконання норми закону, контингент менше 200 тисяч денної форми навчання, прийняте рішення кафедру готельно-ресторанної справи і кафедру туризму зараз, до 3.09, в тому вигляді, в якій вони є, оскільки 2 місяці потрібно на реалізацію, передати на ці факультети. І з 3.09 створити одну кафедру – кафедру готельно-ресторанного та туристичного бізнесу. І тільки прохання, рішення не прийнято. Так, рішення... да, пропонується, безумовно, це я сама з собою розговорю вже місяць. І спеціальності професійна освіта і технологічна освіта – це спеціальності, в яких у нас надзвичайно великі проблеми з контингентом. Вони теж поки пропонуються передати на факультет і створення однієї кафедри, відповідно, тому що контингент невеликий, це кафедра технологічної і професійної освіти. Крім того, на цьому факультеті існує науково-дослідна лабораторія регіональний центр однопланових ініціатив і створюється бізнес-центр. Тому така структура. Факультет іноземної філології. Залишається 5 кафедр, які існують на сьогодні. Це кафедра англійської мови. Я перепрошую. Я хочу також прокоментувати попередній слайд. Я вам чесно скажу, що ми зараз проговорюємо про наступне. Будь-який себе поважаючий університет в Європі, в Сполучених Штатах обов'язково має бізнес-школу. Там, де здійснюється підготовка по ідеї, це вища бізнес адміністрейшн і MBA. Наша задача виходити на цей рівень. Я вам чесно скажу, у нас буде можливість і запрошувати тут, ми сподіваємось, на роботу Оксани Валентинівни. Ми повинні запрошувати потужних професорів економіки і так далі з Сполучених Штатів до різних програм, в тому числі Фулбрайт. Для чого? Це підвищує якість освіти і головне – це створює мотивацію для приходу студентів. Навіщо там їхати на MBA кудись? Можна, якщо у нас буде потужна ця школа, бізнес-школа. Це означає, там можуть проводитись відповідні дослідження економічні, наприклад, в тому числі регіональні, інноваційні економіки і так далі. І в той же час ми можемо от зробити цю роботу. Це підсилить і факультет, а з іншого боку це підсилить всіх. Чому? Тому що дуже багато студентів, які навчаються на інших факультетах, хотіли б отримувати бізнес-освіту для того, щоб запроваджувати власну предметну діяльність. І ця би бізнес-школа, до речі, могла би давати таку освіту. Навіщо її отримати десь,
студенти мають можливість все це робити тут, гроші залишати тут, і відповідно далі створювати відповідні стартапи. Те, що ми зараз, ну, і по фізмату робимо з Київським політехом, з ректором Згуровським, я думаю, це от якраз може бути прототипом. Але дуже важливо, щоб прийшов лідер цей бізнес-центр і мав можливість це зробити. Це буде абсолютно для всіх факультетів, абсолютно для всіх спеціальностей. Дякую, Олександр. Ще більше, що Михайло Валерійович працював проректором з міжнародних зв'язків. Ми робили програму MBA і BBA в Суні, в Стейт Університет Нью-Йорк. У нас є узгоджені плани, в принципі, у нас є процедура, по якій ми можемо входити навчальні плани для того, щоб далі вже йти на отримання MBA. Тоді у нас там заважало, що треба було платити гроші в умовних одиницях, і в ті роки для людей умовні одиниці були таким, скажімо, складним моментом. Але приклад такий є, і факультет, я сподіваюся, це взяла. Факультет іноземної філології, повертаючись, кафедра англійської мови та методики викладання, кафедра німецької та романської філології, кафедра правознавства та прикладної лінгвістики, кафедра практики іноземних мов і кафедра слов'янської філології, і на факультеті діє кабінет польської культури. Можливо, центр, правильно назвати, центр польської культури. Наталя, я також повинен це прокоментувати. У мене велике прохання до факультету іноземних філологій. Шановні колеги, це є дуже важливо. Якщо ми медичний факультет, залишимо без англійської мови, без того, щоб хоча б 30-40% викладачів мали можливість викладати свої предмети англійською мовою, я вам скажу, цей факультет проживе дуже недовго. Шансів його втримати буде дуже складно. Чому? Контингент іноземних студентів. Це дуже важливо. Ми маємо зараз пропозиції. Використовуючи там мою позицію і так далі, ми маємо можливість виходити на посольство і так далі це робити. Навіть ми мали вже відповідні пропозиції. Тому посилення англійської мови, викладання в нашому університеті повинна стати одним із стратегічних точок розвитку нашого університету. Я розумію, це дуже складно, чесно. Дуже складно, бо в певному віці освоювати, скажімо так, англійську мову. Але якщо цього не буде, ми повинні розуміти, тільки на внутрішньому контингенті цей факультет не втримається. Нас просто знайдуть можливості, як закрити нам ліцензування і так далі. Тому я вважаю, що співпраця якраз вашого факультету медична повинна стати основою для спільної роботи. Олександр Володимирович в цьому році запропонував ряду столичних компаній, які займаються підготовкою іноземців, і вони до нас зателефонували, вони одразу бажають медицину на англійській мові. І ми прийняли тоді рішення, що ми не будемо займатися профанацією, що ми один рік підготуємося до цього, для того, щоб робити це якісно. Наступний факультет – це факультет комп'ютерних наук, фізики та математики. Пропонується така назва факультету. Вона слушна, оскільки контингент студентів, які обслуговує кафедру інформатики, вона, ну, я не повністю назву називаю, кафедра, якої очолює Михайло Сергійович, вона дійсно найбільше питомувала контингенту факультету. Тому факультет комп'ютерних наук, фізики та математики, кафедри залишаються. Кафедра алгебри, геометрії та математичного аналізу, кафедри інформатики, програмної інженерії та економічної кібернетики, кафедри фізики та методики її навчання. І ми показуємо лабораторії і обсерваторії, які існують на цьому факультеті. Це астрономічна обсерваторія, лабораторія робототехніки, лабораторія, яку ж нещодавно відкрила, лабораторія фізики і освітних технологій, яка зараз готується до відкриття, і науково-дослідна лабораторія фізики твердого тіла. Наступний факультет – факультет культури і мистецтва. На цьому факультеті сьогодні 5 кафедр пропонуються. Вони всі абсолютно об'єктивно створені відповідно до спеціальності, які готуються на факультеті. Це кафедра вокалу та хорових дисциплін, кафедра інструментального виконавства, кафедра культурології, кафедра образотворчого мистецтва і дизайну і кафедра хореографічного мистецтва. І на факультеті діє хореографічний гурток, дитяча хореографічна школа. Факультет
української філології та журналістики. Це назва факультету, яка пропонується замість назви факультет філології і журналістики. Я думаю, розумність цього питання очевидна, тому що є факультет іноземної філології, значить факультет української філології – це більш точна назва. На факультеті існують чотири кафедри, працюють чотири кафедри. Це кафедра мовознавства, кафедра соціальних комунікацій, кафедра української літератури, кафедра української мови. І нещодавно відкритий телерадіоцентр факультету, який ми теж показали як структурний підрозділ факультету. Я просто хочу сказати, для нас це є дуже важливо, проєкт. Розумієте, дуальна освіта, так? До чого освіта? Якраз цей факультет має запропонувати таку модель. Ми створюємо медіа-середовище. Сьогодні якраз в умовах гібридної війни, інформаційної війни і так далі, ми маємо можливість і будемо мати підтримку. Навіть, я думаю, що ми можемо підготувати відповідні проєкти, Володимир Павлович, Олександр Олександрович, я тут звертаюся до вас, отримати відповідні проєкти. І це є кошти, є відповідні гранти. Ми можемо отримати відповідні, ми вже отримали, наскільки я знаю, і початок є. Але запустити власний медіа-центр, я думаю, що для нас це є дуже важливим. Тому що це і профорієнтація, це і можливість впливати на відповідне середовище і так далі. І головне – це проходження практик. Це от якраз дуальна освіта, це кластерна модель взаємодії університету і середовища. Це можна зробити. До речі, я хочу сказати, ми сьогодні це не розглядаємо по факультету комп'ютерної науки, фізики та математики. Але спільний проєкт з КПІ Сікорського, там буде стартап, це буде спеціальна школа, це буде спільний проєкт. Але коли ми зараз буде відповідна угода з Михайлом Захаровичем Зеленським, тоді ми це запропонуємо вченій раді університету. Добре. Факультет фізичного виховання та спорту, три кафедри. Кафедра медико-педагогічних основ фізичного виховання і спорту, кафедра олімпійського та професійного спорту, кафедра теорії та методики фізичного виховання і чотири структурних підрозділи. Це тренажерна зала, багатофункціональний спортивний майданчик, який відкрили, гімнастична спортивна зала і ігрова спортивна зала. Сподіваємось на басейн. Так, сподіваємось на басейн разом з хабом Сікорського. Шановні колеги, це те, що стосується факультетів. Що стосується загальноуніверситетських кафедр, на першому слайді я показувала, як залишається три аргументації. Наталя Іванівна Чабан, дуже велику роботу. Наталя Володимирівна Місця, перший завідувач кафедри. Ця кафедра створювалася, одна із останніх серед загальноуніверситетських кафедр, створювалася тоді, коли був величезний контингент в університетів. І факультети просто на змозі були охопити всю українську мову і всю іноземну мову на мешканці. Сьогодні, коли відбулося таке зменшення контингенту, воно є об'єктивним, з моєї точки зору, ще демографічні особливості. Тому ми пропонуємо вам передати всіх викладачів англійської мови на факультет іноземної філології, викладачів української мови на факультет української філології, бо ніхто нічого не втратить. Тобто люди будуть мати роботу нормальну, таке ж навантаження, тим більше, що за законом ці кафедри можуть, і факультет технології сфери обслуговування, і кафедри можуть бути ліквідовані тільки з 29 вересня, я не маю на увазі, як декан і апарат декана, тому що кафедри передаються. Тому ми спокійно все зробимо навантаження. Спокійно люди увійдуть навчальний рік і будуть працювати просто на інших кафедрах. Ну, от така пропозиція. Це все, що я хотіла сказати. Дякую за увагу. Дякую, Наталія Анатоліївна. Шановні колеги, можливо, є питання? Нема питань. Будь ласка, Михайло Сергійович. Вони будуть фінансуватися чи на громадських засадах? Насправді в цих підрозділах є лаборанти, які обслуговують ці лабораторії, відносяться до кафедри. Лабораторії фізики та робочих. Наталія Олександровна.
Там есть лаборант, по ней, в ней ведутся исследования, пишутся планы на год и отчеты за год. Она зарегистрирована именно изначально как научная лаборатория. Это федеральная лаборатория. На Арматы. Я рекомендую взагалі для всех. Це не тільки стосується СМА. Я вам скажу, що ми повинні розуміти, ми йдемо до моделі. І ви бачите, що робить Міністерство освіти і науки в цьому плані. І комітет підтримує цю позицію. Філософія наступна. Не може бути магістерських програм, якщо на факультеті, на цій кафедрі не ведеться науково-дослідна робота. Про які магістерські програми можете йти? Це означає, це рівень тільки бакалаврського. Ми до цього йдемо через кваліфікаційні екзамени і через відповідні ліцензійні умови. Тому ще раз повертаємось до моделі. Ми повинні розуміти, що якщо на кафедрі нема потужного ядра, яке займається науково-дослідною роботою, дуже складно претендувати буде на отримання ліцензії і акредитації по магістерській програмі. Шановні колеги, це тренд, з якого вже ніхто сходити не буде. Це певна вимога, яка повинна бути. Це стосується багатьох кафедр, я хочу сказати, у нас є кафедри, наприклад, і може існувати модель, і це буде абсолютно законна модель на кафедрі, наприклад, так, як в Польщі це відбувається. Наприклад, демографічна яма зменшується кількість дітей, які приходять на бакалаврські програми, але щоб кафедра продовжувала роботу, вона отримує відповідну ліцензію на магістерські програми, вона повинна залучати аспірантів і так далі, і тоді там виконується робота. І ця кафедра виживає за рахунок. Буде нова модель фінансування. Я зразу хочу сказати, ми йдемо, може 3-4 місяці буде нова модель фінансування, і законом вона буде прийнята. І там момент пов'язаний з фінансуванням науково-дослідної роботи як абсолютно окремий рядком повинно бути. Не може бути таке фінансування, як зараз відбувається в університетах. Тільки рядки проїдання, заробітна плата, податок на заробітну плату, комуналка і так далі. Нема капітальних видатків, нема науково-технологічного розвитку, нема фінансування наукових досліджень. Тому ті кафедри, які будуть триматися на високому рівні, через публікації, через Скопус, там, через інші науково-метричні бази, вони будуть отримувати окреме фінансування на здійснення наукової діяльності. Михайло Сергійович, це я просто говорю, протягом цього року ці питання будуть вирішуватися. Я дуже сподіваюся, що ми вже в жовтні, в листопаді зможемо вийти на відповідний законопроект. Разом з Міністерством освіти і комітет зараз працюємо над цією моделлю фінансування, нової моделлі фінансування вищих навчальних закладів. Дякую. Шановні колеги, ще питання? Нема питань. Дякую, Наталія Анатоліївна. Постановчу ви хочете свою чи у гостійну? Свою. Будь ласка. Я, шановні колеги, хочу для того, щоб спокійно сьогодні себе відчували, прочитати проєкт рішення, який підготувала Ксенія Вікторівна Парасочкіна, вона робила це вночі сьогодні, тому що ми хотіли, щоб ні одна людина, яка потрапила в якусь певну там зміну ситуації, не постраждала в плані виборів і якихось ще моментів. Тому я прошу дуже уважно послухати цю постановчу частину. Перше питання постановчої частини. Перейменував з 27.06.2018 року двокрапка 1.1. Факультет природознавства, здоров'я людини і туризму на медичний факультет. Перейменування факультету не викликає виборів декана. 1.2. Факультет дошкільної та початкової освіти на педагогічний факультет. 1.3. Факультет психології та соціології на соціально-психологічний факультет. 1.4. Факультет фізики, математики та інформатики на факультет комп'ютерних наук, фізики та математики. 1.5. Факультет філології та журналістики на факультет української філології та журналістики. 1.6.6. Юридичний факультет на історико-юридичний факультет. Пункт 2. Перепорядкувати з 2.07.2018 року кафедри 2.1. професійної освіти, технологічної освіти та побутового обслуговування, готельно-ресторанної справи та туризму, факультету економіки та менеджменту. 2.2. Історія України та методики викладання та кафедру всесвітньої історії та історіографії історико-юридичного факультету. 2.3.
органічної та біологічної хімії, хімії та фармації, корекційної освіти та кафедру медицини та фізичної терапії медичному факультету. Пункт 3. Об'єднати з 3.09.2018 року кафедру органічної та біологічної хімії та кафедру хімії та фармації, залишивши назву кафедра хімії та фармації. 3.2. Кафедру історії України та методики викладання та кафедру всесвітньої історії та історіографії, надавши назву кафедра історії, археології та методики викладання. 3.3. Кафедру професійної освіти та кафедру технологічної освіти та побутового обслуговування, надавши назву кафедра технологічної та професійної освіти. 3.4. Кафедру готельно-ресторанної справи та кафедру туризму, надавши назву кафедра готельно-ресторанного та туристичного бізнесу. 4. Припинити діяльність факультету технології та сфери обслуговування з 28.09.2018. 5. Припинити діяльність загальної університетської кафедри мовної освіти з 28.09.2018. 6. Декану медичного факультету та факультету економіки та менеджменту до 2.07 надати пропозиції про приведення навчально-допоміжного персоналу до оптимальної кількості з метою забезпечення освітнього процесу, мається на увазі деканату. 7. Плановому відділу Глущенко Олена Олександровна до 2.07.2018. 7.1. Провести перерозподіл існуючих ставок навчально-допоміжного персоналу з урахуванням цього наказу та оптимального забезпечення організації освітнього процесу. 7.2. Внести зміни до штатного розпису Херсонського державного університету у відповідності до структурних змін, зазначених у цьому наказі. 8. Відділу кадрів Воробйові Вірі Миколаївні. 8.1. Ознайомити до 3.07.2018 року співробітників структурних підрозділ, зазначених у пункті 1 цього наказу про перейменування факультетів. 8.2. Попередити під особистий підпис до 3.07.2018 року співробітників структурних підрозділ, зазначених у пункті 3 цього, я вже читаю як проєкт наказу, про зміну істотних умов праці. 8.3. Працівникам, які відсутні на роботі з поважних причин, надіслати письмові повідомлення про зміну структури університету. Мається на увазі ті, хто знаходиться в офіційній відпустці. 8.4. Запропонувати працівникам структурних підрозділів, зазначених у пунктах 1, 2, 3 цього наказу, протягом 2 місяців з дня ознайомлення з наказом отримання повідомлення, подати на ім'я головного ректора письмову заяву про згоду продовжувати роботу або відмову в цьому. І 8.5. Підготувати до 3.07.2018 року наказ про переведення кожного працівника структурних підрозділів, зазначених в пунктах 1, 2, 3 цього наказу, який дав згоду продовжувати роботу на запропонованих посадах. 8.6. Вирішити всі питання відповідно до вимог законодавства щодо працівників, які відмовились продовжувати роботу зі зміною істотних умов праці в дужках з такими працівниками, трудові відносини припиняться по пункту 5, по пункту 6 статті 36 ЗУП України. 8.7. Підготувати наказ про ліквідацію структурних підрозділів, зазначених у пунктах 4-5 цього наказу, з урахуванням процедури відповідно чинного законодавства, попередньо отримавши погодження профспілкової організації співробітників Херсонського державного університету. Отакі пункти пропонуються рішення і відповідно та будуть. Дякую, Наталія Анатоліївна. Дякую. Максим Олександрович, будь ласка. Ні, питання. Вибачте, будь ласка. У мене не питання, а в порядку обговорення. Можливо, я не знаю, можливо, доцільно включити. Так, ви там... Наталія Анатоліївна, ви присядьте, бо якщо це вже обговорення, то. Чи питання? Деканам учбовим і учбовим відділу підготовить передачу учбової документації студентів, де відбувається зміна контингенту. Доповнення, так, слушне доповнення. Я не знаю, як це правильно сформулювати. Слушне, так, зауваження, слушне, дякую. Дякую. Галина Миколаївна, у вас питання було? Да, у мене питання. Чи доповнення? Пропозиція до проєкту рішення поставити пункт щодо змін наказу про зарахування, бо ми приймальна комісія конкурсної пропозиції формується по факультетно. І вони в базі ЄДЕБа в такому порядку, як є на сьогодні.
нам треба буде потім студентів з факультету на факультет перевести. Ми можемо записати в одному пункті. Навчальному відділу забезпечити переведення приймальній комісії. Ну там буде по термінам, у нас приказ. Дякую. А може ми зачистимо як є, а з первого этого переведемо на факультеті, да. Щоб уже нічого не ламати прийом. Ми приймальні, що ми будемо ламати, я ще пораджусь з Сенією Вікторівною, ми подивимося, якщо що можна переводити, тому що всі ці речі знаходяться в ЄДЕБ, ми це все обслуговуємо і безумовно наказуємо в тому ж рахуванні всіх вимог. Дякую, колеги. Юрій Іванович, будь ласка. Шановні колеги, ми колись розглядали питання, які неодноразово і затверджували відповідним наказом рішення про структуру університету. Олександре Володимировичу, ви пам'ятаєте, ви працювали над цим питанням. Той наказ треба обов'язково відмінити, щоб не виникло конфлікту. Дякую, так. Да. У мене пропозиція, ми зробимо таким наступним чином. Вчена рада погоджує систему, а наказ ми завізуємо абсолютно всі питання. Для того, щоб все нормально вичитили. Але обов'язково всі декани вичити. Чому? Бо можна пропустити деякі деталі, абсолютно правильно ви про це сказали. Після цього юридичний відділ відпрацює і буде відповідний наказ. Але він буде абсолютно збалансований для того, щоб врахували всі моменти, щоб це була абсолютно законна і не порушувала прав людей на працю. Це все правильно. Дякую. Шановні колеги, ще можливо доповнення є якісь? Нема. Дякую, Наталія Анатоліївна. Будь ласка, Максим Олександрович.
значить, це структура проєкту соціально-гуманітарної та науково-педагогічної роботи, вона не змінилась, вона такою була, такою і осталася. Наступний слайд. Проєкту фінансово-господарської та науково-педагогічної роботи – це служби та відділи, які підпорядковані мені, тому я зробив деякі зміни для того, щоб роботи цих служб була більш якісною. Прошу пробачення, я пропоную. Значить, основні зміни – це створення адміністративно-хазяйської частини. Це такий підрозділ був, але це зараз буде частина, якою підпорядковані завідувач АГЧ і господарська служба і всі корпуси. І окремо виділяється ще такий відділ, як інженерно-технологічний відділ. Куди буде входити головний інженер і всі інженери, які в університеті, тому що вони займаються зміною інфраструктури університету, там це смети, це планування яких великих будівництв в університеті. Також планується виокремити транспортну службу. У нас є і університетський транспорт, є і в ботанічному саду транспорт, і є велика кількість засобів, генератор, колесники, які необхідно обслуговувати, з якими необхідно працювати, вони повинні бути в належному стані. Наприклад, наш генератор 5 років взагалі зовсім не обслуговувався. Також пропонується одне із таких змін. Великих змін – це плановий відділ за підпорядкуванням бухгалтерії університету, який буде ділитись на два відділи – це плановий відділ і договорний відділ. Свій час договорний відділ вже був і працював, після цього 3-4 роки його немає, але потреба в цьому відділі є нагальна. Тому планується, пропонується плановий відділ підпорядкувати проректору з фінансово-господарської та науково-педагогічної роботи для того, щоб розвести планування і виконання фактично завдань по розвитку університету. Василь Васильович, перепрошую, я це прокоментую. Так було, Юрій Іванович, ви пам'ятаєте, так? За ваші часи, за часи Олега Васильовича Лішакова, планово-фінансові договірні були в структурі проректора, який відповідав за цю частину, і є служба головного бухгалтера. І це означає, що планування і виконання, імплементація повинно бути. Інакше ця система не працює. Навіть те, що відбулося, що ми зараз на мінус 4 мільйона стоїмо по спеціальному фонду, це не означає так. Це просто означає, що є збої відповідні. Це не означає, що хтось винуватий. Це означає, що система ця річ не працює. Я пам'ятаю ті часи, коли завжди був кожний тиждень звіт відповідний, і там чітко було, це кошти будівництва, це кошти спутмістечка, ці кошти і так далі. Зараз ця система не запрацювала, тому ми повинні ці речі врахувати. І я думаю, що вчена рада підтримує це розмежування для того, щоб було збалансовано. І ще це прокоментую після закінчення Максима Санча. Я просто хочу сказати, багато речей пов'язано з тим законопроектом, який я вніс і зареєстрував. 47 народних його підписали, 83-85. Якщо він буде прийнятий, я дуже сподіваюся, він буде прийнятий, ми там запропонуємо компроміс, щоб ректори не хвилювали, що у них владу забирають. Вони не зрозуміли, коли я був на засіданні Ради ректорів, кажуть, як же ви стали ректором самі, навіщо ви робите це і так далі. Кажу, ну система цінності не змінюється від крісла, в якому ти знаходишся. Тому там буде і наглядова рада з потужними, і ми, коли цей закон запрацює, далі трудова конференція вже буде вирішувати і приймати рішення відносно структури згідно нового закону, який буде. Це є дуже важливим, бо зміни будуть серйозні і в системі управління, і в системі фінансування університетів. Якщо ми просто до цього підготуємось, ми дуже просто війдемо в іншу конфігурацію. Але вже структурні моменти ми робимо. Вчена рада – це, як скажемо, це не орган ректора. Вчена рада – це незалежний орган, який проводить відповідну експертизу. І тому навіть те, що зараз відбувається, що ми слухаємо про транспортний цех, про інші речі, ну, які воно мають відношення до вченої ради університету. Далі, згідно закону, ми розмежуємо ці речі. Вчена рада – це потужний орган, який відповідає за стратегію,
за експертизу викладацького складу, за структуру університету, за академічні питання, за мобільність і так далі. А є ректорат, є адміністративна рада, вона відповідає за те, щоб університет працював. Викладача не повинна боліти голова навколо того, тече криша, чи там машина поїхала, не поїхала. Це речі, які не повинні стосуватися, забувати мізки нашим викладачам. Але оскільки зараз ще працює старий закон, ми розглядаємо ці питання, і вони повинні бути затверджені відповідним рішенням члена ради університету. Будь ласка. Так, ще одна зміна, яка, я думаю, є дуже важливою, це офіс управління проєктами. Ми з Оксаною Валентиновною провели ряд перемовин. І, наприклад, в Германії в кожному університеті немає такого університету, в якому нема бюро проєктів. Тобто нам необхідно зробити акцент на те, що кожен факультет, кожна кафедра мала проєкт. Для цього необхідно університету створити таку інфраструктуру, яка допомогла всім бажаючим, тому що ідей у наших викладачів дуже багато, але реалізація і ведення саме проєктної діяльності – це така діяльність, яка є дуже специфічною. Не кожен науковець може вести цю проєктну діяльність. Тому є пропозиція створити цей офіс управління проєктами, який буде допомагати і спільно з проректором міжнародних зв'язків проводити діяльність щодо подачі проєкту, введення проєктів, залучення додаткових грантів, в тому числі грантів із енергоефективності. Максим Олександрович, шановні колеги, я перебиваю, це є дуже важливо. Подивіться, якщо ви дивитесь стан засідання Верховної Ради, ви бачите, з яким складом там з 10-го, 12-го голосування ми проголосували за виділення кредиту 160 мільйонів євро для 7 університетів України. Дуже багато народних депутатів не хотіло за це голосувати. Ми вже підтримали як виняток, бо, ну, на мій погляд, це не є зовсім чесно, чому 7 університетів. Але, наприклад, не всі гуртожитки України, так? Ну, як приклад. Тобто ми повинні розуміти 160 мільйонів євро. На що? На термосанацію семи університетів України. Це кошти ЄБРР, які виділяються, а платники податків через рішення Верховної Ради будуть оплачувати фактично ці речі. Це інвестиція, це правильно. Але як? Бо рішення було ще прийнято в 2012 році. Тому дивіться, коштів дуже багато. Є відповідні фонди, наприклад, той же шведський фонд НЕФКА, який якраз і буде виконувати ці роботи. Ми повинні зробити структуру, ми повинні розуміти, тільки за кошти міністерства ми будемо, ну, просто жити на от рівні або мати стагнацію. Тому ми повинні розуміти, як заробляти, але не заробляти, ну, примітивними якісь речами. Є фонди, які фінансують розвиток університету, технологічний розвиток, мобільність, термосанацію, різні речі, які пов'язані з життям університету. Великі кошти. Можна отримувати 1-2 мільйони євро абсолютно спокійно. Наші польські друзі і колеги давно використовують цей момент. Наприклад, Поморська академія в попередньому році отримала 20 мільйонів злотих на відповідні речі. Взяли корпус, отримали і так далі. Наприклад, от зараз ми будемо вести перемовини, оскільки ми забираємо два коледжі, медичний, ну, гінічний і Береславський, я прямо скажу, провели вже відповідні перемовини із Олександром Миколаївичем Ангером, з Андрієм Анатолійовичем Гордієвим, навколо чого? Що скільки ми забираємо їх на бюджет? Це означає, що обласний бюджет, да, звільнюється від там 30-40 мільйонів гривень. Ми кажемо, шановні, якщо ми тут звільняємо, а нам потрібно розвивати медичний факультет, то давайте ми, розуміючи складну ситуацію по Перекопській, бо тільки коштів соцеконому або ФРР буде недостатньо, давайте частину коштів, щоб обласні депутати підтримали і профінансували, бо ми проєкт вже оплатили, да? Так, я наскільки пам'ятаю, проєкт по ІПФ, сам великі кошти, і область повинна вкладати в розвиток, і це буде потужний, це ж історичний центр міста Херсона. І це означає, що ми медичний факультет почали інвестувати з точки зору розвитку відповідної матеріально-технічної інфраструктури. Хто це буде готувати? От так і по басейну потрібна документація. Повинні... Це дуже складні речі, бо кошти просто так ніхто не дає. Якщо немає потужних людей в проєктному відділі,
ніхто нічого фінансувати не буде. І це підтримка, до речі, і розвитку факультетів. Якщо у вас є ідеї, якщо у вас є пропозиції, гарну ідею потрібно, да, ну, як то кажуть, обгорнути відповідно від обкладинку. Якщо вона буде, вона пройде технічну експертизу, академічну експертизу, ми отримаємо кошти. Ми повинні навчитись брати кошти з донорів. Це не тільки державний бюджет України. Це закордонні донори, це внутрішні донори, це бізнес і так далі. Особливо в умовах появи потужної наглядової ради. Тому от для цього створюються такі проєкти і відділ, які, а ми кожен рік будемо мати можливість почути, що зробив цей відділ. Або просто отримувати заробітну плату, або скільки аплікацій подано, 5-7, з якими факультетами ми працювали, з якими службами ми працювали. Якщо ні, то є питання, навіщо нам такий відділ, або навіщо нам такий керівник служби, який не може мати доступ до відповідних грантів і отримувати кошти. Тобто ця система повинна запрацювати ефективно. Просто отримувати кошти і ходити на роботу нам не потрібно. Все буде вимірюватися результатами. Є гранти, є аплікації, є відповідна робота, тоді можна казати, що ми йдемо в гору. Ні, ну, тоді кадрові зміни. Так, я хочу сконцентруватися на тому, що це структура. Наступним етапом це буде функціональна структурна модель, тому що це ті відділки, які є у нас в штатному розписі. І зараз ведеться робота щодо функціональної структурної, ну, я вважаю, наступне може вчені раді, але добре і по цьому. І я прошу там наступні слайди, це вижимка, вже основні зміни, які провелися цією пропозицією. Я прошу. Ну, це основні зміни. Пролистати їх ще раз, так не видно. Я там прошу пробачення, не стара назва, а діюча назва. Це фундук. Все? Так, Максим, дякую за вас. Все? Шановні колеги, будь ласка, питання. Будь ласка, Валентин Володимирович. Максим, скажіть, будь ласка, тут, якщо можна, прокоментуйте другу частину вашої посади, проректор з, а потім науково-педагогічної роботи. Що мається на увазі науково-педагогічна робота? Тут є про що говорити, але воно вже прозвучало. Напоясніть, будь ласка, я виконую ваші обов'язки. Ми звернули увагу, що в назві всіх проректорів є науково-педагогічна робота. На жаль, окрім проректора з наукової роботи. В ЄТКС, це єдине, де яка кваліфікаційна довіра, відповідно до якого нараховується пенсія, розділ такий, є тільки два види проректорів. Проректор з наукової роботи, з науково-педагогічної. І коли з'являється проректор з якоюсь посадою, то йому просто додають цю назву, щоб людина навчається. Бо він ще інколи ходить на аудиторію. Я думаю, що я... Ще питання, будь ласка. Ні. Я думаю, що я... Слухайте, дивіться, яка ситуація. До речі, я просто хочу нагадати, Юрій Іванович, до вас звертаюсь. Пам'ятаєте, да, як ми посади проректорів з'являлись, і ви пам'ятаєте етимологію питання. На жаль, в 2014 році прийняв був закон, який якби дарував автономію, а насправді ми ніякої автономії не маємо. Більш того, я вам хочу сказати, ми з вами утриманці, бо ми маємо бюджет форму існування. Бюджет форму існування – це утриманці. Це не образа, це по факту. Скажіть, будь ласка, у утриманця може бути автономія? Ні. В тому числі є постанова, абсолютно архаїчна, войдіть, де написано, що от тільки ці посади. Ну це взагалі. З одного боку кажуть, у вас є вчена рада, яка формує відповідну структуру штату розвитку та так далі. Але її до цих пір затверджує міністерство. Якщо щось буде не так, після цього приходить Держаудитслужба, яка називається КРУ, і починає розповідати, що ми правильно робимо, що неправильно робимо.
Ну, це взагалі. Тому я кажу, що ми робимо зараз через законодавство? Ми хочемо, якщо ми приймемо нову структуру системи управління, це ті університети, які приймуть цю модель як опцію, вони будуть мати можливість приходити з бюджетної форми до неприбуткової. А от неприбуткова форма існування якраз забезпечить от цю автономність, згідно якої не потрібно узгоджувати мобільність, не потрібно узгоджувати запрошення там професорів і так далі. Тобто ми можемо переходити на контрактну форму і так далі. Тобто університет отримує відповідні інструменти своєї автономії. Тому з одного боку це архаїчні речі, і тому це дописується. З іншого боку, Максим Олександрович вже історично так склалось, займається частиною питань, які пов'язані з використанням ІКТ для забезпечення відповідних бізнес-процесів, які відбувають, наприклад, той же електронний фідбек, як приклад. Або вимірювання, які пов'язані, ви можете зайти на нашу кафедру і побачити, як в режимі фактично онлайн індексуються і викладачі мають відповідні рейтинги, які з цим пов'язані. Шановні колеги, це не просто вже тренд, це зараз буде обов'язок. Тобто кожна людина, яка працює на кафедрі, повинна індексуватись, і ми повинні бачити її здобутки. Тобто от цими речами Максим Олександрович і зараз займається. Тому тут природнім чином називається і архаїчність, і те, чим він займається історично. Тому я думаю, що якраз ця назва і по суті, і по юридичним контекстам відповідає тій назві, яка там є. Ще питання, будь ласка. Будь ласка. Таке питання. Що буде з водною станцією? Давайте я відповім, це є дуже важливим для розуміння. Дивіться, водна станція була, є і завжди буде. Чому? Бо вона, в першу чергу, забезпечує навчально-тренувальний процес. Якщо ми відмовляємось, або ми кажемо, ми не хочемо, ну так це ж просто нерозумно, да? У нас є ботанічний сад. Послухайте. Якщо ми хочемо мати потужний факультет відповідний, то як він може бути без ботанічного саду? Як можна бути без водної станції? Це капіталізація нашого університету. Я хочу, щоб ми не забували ну, ще дуже просту річ. Ми вели мову про медіа-центр. Шановні колеги, якщо у вас, ми можемо, як то кажуть, готувала гарно, але не вміла подавати. І можна готувати гарно. Якщо не вміємо подавати, то у нас просто не буде студентів. Тому якщо ми в інформаційному просторі не присутні, до нас не будуть приходити. Тобто, оця інформаційна капіталізація дає можливість нам мати контингент, а це означає мати роботу, це означає мати стабільне фінансування. Якщо ми від цього, подивіться, з березня поїхали всі, по районах поїхали, зустрічалися і так далі. Але це тільки один канал доставки, да, деливері відповідної інформації до наших майбутніх студентів. Тому ми просто повинні розуміти, це наша ізюмінка, водна станція, ботанічний сад, це наша ізюмінка, буревісник. Можна відмовитися? Можна відмовитися, та навіщо і так далі. Але це наша ізюмінка. І ми повинні використовувати якраз ці ізюминки для того, щоб показувати, що Херсонський державний університет, ну, скажімо так, в іншій ваговій категорії, ніж Херсонський національний технічний університет, Херсонський аграрний університет і так далі. Це є наша відмінність. І це абсолютно нормально. Я відповів на ваше питання, Михайло Савович? Ще питання, будь ласка. Останнім часом я просто Не бачу питань більше, Максим Олександрович, постановчу частину. Коментарі. Останнім часом ми мало буваємо на фізматі, тому всі питання будуть якісь факультету фізики. Максим Олександрович, проект рішення, будь ласка. Перше, прийняти до відома, друге, затвердити структуру Херсонського державного університету. І третє, я прошу внести до наказу, просто розширити той наказ, як Анна Тарентовна наказала, тими змінами, які ми будемо у моєму докладі. Приймаєте. Шановні колеги, хто за пропозиції Максима Олександровича? Прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Одноголосно дякую. Рішення прийнято. Володимир Павлович, є ще одна пропозиція. Давайте або розглянемо наступне питання про регламент нашої роботи, або через кожні дві години роботи.
Дякую, Юрій Іванович. Тобто дві години перші вже ми відпрацювали, можна робити перерву. Так, 5 хвилин. 5 хвилин, але треба. Ви кінчить кондиціонер? Я не Володимир, будь ласка. Так, поступила пропозиція робити перерву. Я підтримую. Шановні, шановні колеги, так, поступила пропозиція, будь ласка, якщо є результати, будь ласка, хто у нас голова лічильної комісії? Петра? Так ми вже глянули 4 дні. Вже 28. Шановні колеги, так, поки Ірина Іванівна готується, шановні колеги, ми повинні прийняти пропозиції ті, що Максим Олександрович вніс, і Наталя Анатоліївна загалом. Будь ласка, хто за це питання, яке називається про зміни структури Херсонського державного університету, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Будь ласка, Ірина Іванівна, результати лічильної комісії. Протокол номер 1 від 27 червня 2018 року про розподіл обов'язків між членами лічильної комісії. Ухвалили обрати головою лічильної комісії Глущенка, дозвольте дізнатися. Дозволяємо. Секретарем лічильної комісії, членом комісії Саган. Так, шановні колеги, хто за розподіл обов'язків? Хто проти? Хто утримався? Будь ласка, інший протокол. Протокол номер 2. Засідання лічильної комісії щодо присвоєння членового звання професора. Лічильна комісія у складі Глущенко, Поліщук, Саган. На засіданні були присутні 54 з 62 членів членів ради. Здобувач вченого звання Тюхтенко Наталія Анатоліївна по кафедрі менеджменту і адміністрування. Роздано бюлетені 53, виявилось бюлетені в урні 53, результати голосування за 51, проти 2, недійсних бюлетенів немає. Хто за такий розподіл голосів, будь ласка? Хто проти? Хто утримався? Наступний. Такого засідання лічильної комісії щодо результатів таємного голосування при обранні на посаду. Лічильна комісія у складі Глущенко, Поліщук, Сага. На засіданні було присутні 54 з 62 членів членів ради. Балотувалась Мисяк Наталія Володимирівна при обранні на посаду доцента загальноуніверситетської кафедри мовної освіти. Роздано бюлетені 54, виявилось бюлетені в урні 54, результати голосування. Відповідає посаді 52, не відповідає посаді 2, недійсні бюлетені немає. Хто за такий розподіл голосів? Хто проти? Хто утримався? Дякую, Ірина Іванівна. Шановні колеги, я ось звертаюся до вас, правильно зауваження Юрій Мальцев, але, шановні колеги, це не є нормальним, але, на жаль, архаїчна структура управління університетом от нас заставляє працювати таким чином. Що ми з вами зробимо? Якщо ми домовимося, ми повинні збалансувати повноваження між вченою радою університету і вченими радами факультетів. Чому? Ну, наприклад, мобільність, да, там, студента або мобільність викладача і так далі. Ну, послухайте, ми можемо це віддати на рівень вчених рад університетів. Шановні колеги, що ми довіряємо, якщо там все до першого ЧП? Якщо буде ЧП, тоді будемо розглядати питання, що там відбулося. Але навіщо нам розглядати тут велика кількість питань, які мають абсолютно технічний характер, і це можна віддати підрозділу або ректорату. Тому ми домовляємося, що до 1 вересня на трудову конференцію, бо краще це затвердити перерозподіл повноважень не вченої ради університету, бо є відповідний конфлікт, а трудової конференції ми розглядаємо і частину повноважень потрібно віддавати. Віддавати на факультети, на вченим радам факультетів або різним службам. Хай служба
робиться і за це відповідає. Інакше ми будемо перетворювати ці речі, ну це не чинна рада, а взагалі просто штампування тих чи інших рішень. От я розумію перше питання. Структура, зміни, кожен, атестація – це рівень вченої ради. Але, шановні колеги, ми домовляємось принципово, що ви нам дозволяєте підготувати відповідні рішення. Головне, от, шановні колеги, от головне, у нас відбувається дискусія, щоб ви не подумали, що щось тут спонтанно відбувається. Мені, наприклад, там особисто не подобається, що дуже багато речей забирає там ректорат, наприклад, навіть на рівні контролю. Але, шановні колеги, якщо ми розуміємо і заберемо частину цих повноважень на рівень факультетів, то тоді декан і деканат повинні розуміти, що, наприклад, якщо ми даємо, наприклад, мобільність комусь, то це не повинна бути фейкова мобільність. Якщо ми контролюємо академічний процес, то ми повинні розуміти, що якщо у нас там 25 студентів, а ходить на заняття 5 студентів, то це є проблема. Або, якщо, наприклад, студенти приходять своєчасно, а викладачі запізнюються на 15-20 хвилин, то є проблема. Тобто, ми повинні розуміти, що якщо центральна влада університету віддасть все на рівень факультетів, то тоді декан особисто відповідає за те, що там відбувається. Бо я сам, я викладач, я тут читаю лекції, приходять до мене навчальні відділ. Це не критика просто. І починають рахувати. Я стою, чекаю. Але я прошу після цього, загляніть в очі кожному, бо мені не кількість тушок потрібна, а мені потрібна кількість кількість свідомості. Ну, ніколи навчальний відділ не зможе перевірити кількість свідомості. Тому є інші методи, є інші інструменти вимірювання, в тому числі через онлайн, фідбек і так далі. Бо чи задоволені студенти чи ні? Якщо ви корпорація по обслуговуванню інтересів студентів, то давайте використовувати відповідні інструменти. Це не прямі інструменти, які найбільш потужні, ніж просто прийти і перевірити, скільки людей просто знаходиться. Бо більшість людей іноді сплять просто після студентських ночей. Тому давайте ми домовимося, перерозподіл повноважень між різними рівнями повинен відбутись, інакше ми вчену раду будемо просто спамити, і це не буде нормально. Якщо ви не проти, ми цим займаємося. Тепер, я думаю, що так, перерва. Так, це перерва 10 хвилин, не більше. Нормально 10 хвилин? Достатньо 10. 10 хвилин, бо у нас ще 28 питань. Ні, 28 питань ще. Шановні колеги, наступне питання про заходи збалансування доходної та витратної частин спеціального фонду університету. Доповідає головний бухгалтер Ірина Михайлівна Попова. Шановні колеги, прошу звернути вашу увагу на ситуацію, яка на сьогоднішній день вже є критичною та може призвести до незворотних наслідків. Це є незбалансованість дохідної та витратної частин спеціального фонду. Дохідна складова – це оплата для надання освітніх послуг, яка не відповідає фактичним витратам, передбаченим на підготовку одного приведеного студента. Ця невідповідність зафіксована в акті перевірки контрольно-ревізійного управління, яка відбувалася в серпні місяці минулого року. Перевірку було встановлено на дотримання університетом власних надходжень від освітніх послуг, тому що середня вартість навчання не відповідає фактичній середній оплаті. У 2015-16 навчальних роках різниця на одного студента складала 6570 гривень. У 2016-17 навчальних роках 9883. У 2017-18 вона вже буде складати 13287 гривень. Чому? Тому що середня вартість навчання – це розрахункова одиниця, яка розраховується згідно вимог чинного законодавства з урахуванням всіх витрат за підготовки одного приведеного студента, а фактична оплата – затвердженої вартості навчання.
це вже призвело до втрат доходів до спеціального фонду на загальну суму 16 515 000. В 2016 році 6 602 000, в 2017 році 9 913 000. Це на екрані зараз витяг з акту ГРУК, де зазначено дане правопорушення. А оскільки кошторисні призначення на 2018 рік розраховані також виходячи з середньої вартості на кінець року, нам загрожує дефіцит спеціального фонду вже в розмірі понад 11 мільйонів. Цим я хотіла показати, що дисбаланс виник не сьогодні. Він складався поступово і на сьогоднішній день вже загрожує бути критичним. Тому як видатки по спеціальному фонду на 2018 рік розраховані з сум надходжень у 42 мільйони. А фактично ми плануємо отримати 32 мільйони. Це означає, що фактичне надходження нас будуть покривати тільки розходи по заробітній платі. Ні на комунальні витрати, ні на інші витрати. Вже коштів не буде вистачати. Тому якщо не вжити та відповідних заходів, так що трапилось? Що трапилось? А тому потрібно терміново вжити відповідні заходи. Тому я пропоную встановити і затвердити. По-перше, це провести підвищення вартості навчання. По-друге, після затвердження вартості навчання по факультетах, по кожній спеціальності здійснювати планувальні кількості ставок науково-педагогічного персоналу відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 17.08.2002 номер 1134, ураховуючи коефіцієнт співвідношення вартості навчання одного студента відповідної спеціальності на рік к вартості навчання одного студента, який навчається за рахунок державного бюджету. Середня вартість на одного приведеного студента, який навчається за рахунок коштів державного бюджету у 2018 році затверджено у сумі 38 355 гривень 50 копійок. Тому на прикладі спеціальності середня освіта фізика вартість навчання якої складає 13 100 гривень на рік, коефіцієнт отримує 0,34 гривні по спеціальності. Також провести моніторинг щодо оптимізації кількості ставок навчально-допоміжного адміністративно-управлінського персоналу, що фінансується за кошти спеціального фонду. Розробити систему заходів щодо економного використання енергоресурсів. Проводити фінансування витрат по спеціальному фонду у суворій відповідності до фактичного фінансового стану університету. А саме, здійснювати розрахунок дохідної складової кошторису по спеціальному фонду на підставі середньої оплати за навчання. Встановити відсоткове співвідношення витратної частини кошторису до дохідної. А саме, заробітна плата і нарахування не повинні перевищувати 70% від дохідної частини. Оплата комунальних послуг – 10%, всі інші обов'язкові та поточні витрати – 15%, і на розвиток університету залишати 5% від доходу. Дякую за увагу. Дякую, Ірина Михайлівна. Колеги, будь ласка, питання.
питання є на одну, що робити, так? І от такі питання, питання, а що робити людям? Обговорення, так. Шановні колеги, я просто хочу пояснити, що відбулося. Ви знаєте, там зміна керівництва і так далі, штатний розпис затверджується і так далі. Є об'єктивні фактори. Перший об'єктивний фактор, він пов'язаний з тим, ну, такого дисбалансу не було, якщо б, наприклад, мінімальна заробітна плата залишалася на рівні 1600 гривень. І тільки вона в два рази зросла, що це означає? Що автоматично заробітна плата, яка йшла по спеціальному фонду, просто збільшилась в два рази. А дохідна частина по спеціальному фонду, ну вона ж не змінилася. Ну, ми навіть в попередньому році, Володимир Павлович, наскільки я пам'ятаю, не індексували навіть оплату для 2, 3, 4 курсу. Ну, правильно чи ні? Ну, об'єктивно. Ми ж розмовляємо як колеги і... Інакше не буде студентів. Давайте, до цього... А якщо не буде зарплати? От ви кажете, не буде студентів, а я задаю питання, а якщо не буде зарплати? От ви пішли в аудиторію, відпрацювали, вам кажуть, ну то сорі, коштів було недостатньо, тому що заробітна плата була 1600, стала 3200, наприклад, 40% було в структурі частини цієї витратної, 40% йшло на заробітну плату. Помножте на 2, 80%, зрозуміло. Плюс комунальні послуги. А комунальні послуги повинні бути пропорційні до комунальних послуг, які оплачує Міністерство освіти і науки України. От тепер дивіться, бюджет повністю перед нами розрахувався. 88 мільйонів гривень виділено на життя університету. Ну повністю. Ми практично єдині університети, які, ну я Морську академію не беру, ми розуміємо, да, там зовсім інше. Але хтось закривав хоч на одну годину університет, взимку. Ми мали відповідний температурний режим. Ви бачили, да? Що ми? Роздягальня працювала, все було абсолютно нормально. Більш того, ми ще пробили кошти на капітальні видатки. Ми побудували спортивний майданчик. Ми з вами закінчуємо ремонт спортзали. Ми з вами одну лабораторію відкрили, другу лабораторію. Зараз третю, четверту відкриємо лабораторію. Ми зараз розпочнемо будівництво басейну і так далі. Тобто ми виконуємо всі роботи. Міністерство нас не ображає, додає кошти відповідні і так далі. Це абсолютно нормально. Але окрім міністерства ж є хто? Держаудитслужба. Вона приходить і каже, а ну давайте подивимо ось вашу структуру. Оце вам дав бюджет, а оце вам дав, ну ви отримали від контрактників. Дивіться. У вас зараз, оскільки ми взяли 2,5 мільйона, бачите, ми чесно кажемо, взяли з загального фонду і заплатили заробітну плату по спецфонду, що це означає? Що ми навчаємо контрактних студентів за рахунок державного бюджету. Скажіть, будь ласка, якщо ми не вирівнюємо цю ситуацію на 1 січня, це означає порушення фінансової дисципліни. Ми ж бюджетна установа. Ми не можемо використовувати систему загального кошику. Тому є проблема. Що це означає? Що робити? Ви правильно сказали. Що робити? Доповісти чинній раді, яка є ситуація. Не прятатись, не кулуарно щось вирішувати, сказати. Шановні колеги, ми не витрачали кошти. Єдине, де ми витратили кошти, на жаль, це кошти, які будівник повинен повернути. Це скільки там, 600 тисяч гривень, які виникли. Не був оплачений ПДВ попередньо. Ну, але ж, якщо ми не платимо, то бурмістрів просто заберуть у нас. Тобто ми оплатили кошти, і зараз це буде наступне питання затвердження фінансового плану бурмістрів, щоб ви знали, що він повинен збалансувати і віддати кошти. Далі, університет повинен за рахунок спеціального фонду повернути кошти загального бюджету. Повинен повернути кошти студгомістечку. Ну не можуть студенти, проживаючи в студмістечці, оплачувати навчання контрактних студентів. Чи як? Будемо приймати модель, коли студенти, проживаючи в студмістечці, будуть оплачувати нам навчання. Тобто ми зрозуміли, да, що відбувається. Тому ситуацію до 1 січня потрібно вирівняти. Що ми робимо? Ми пропонуємо модель, чесно, не кулуарно. Пропонуємо модель. Дивіться, нам дають в середньому 38 тисяч на кожного студента. Ми беремо
для того, щоб, як ви сказали, щоб був контингент. І в умовах нечесної оточуючої конкуренції я ніяк не можу пробити, але ми спробуємо це зробити, ввести індикативні ціни. Для того, щоб нас не давили фейкові, вищі фейкові спеціальності тим, що ми розуміємо, що за 12 тисяч, наприклад, чи 15 тисяч не можна підготувати класного фахівця. Але чому ми встановлюємо цю ціну? Бо поряд з нами в дитячому садочку. Ну, я умовно, да, щоб нікого не ображати. І фактично ми конкуруємо на рівних умовах. І якщо дитина йде за дипломом, тобто за папіром, а не за якістю знань, вона йде туди, а не йде нам. Тому, коли ми беремо по 14 тисяч, чи там по 13 тисяч, ми повинні що зробити? 13 розділити на 38, отримати коефіцієнт 0,3, наприклад. Це означає постанова ота 11.24, наприклад, 1 до 10. Це означає, що буде не 1 до 10, а буде 1 до 30. Але всі повинні сказати, от ми встановили, ніхто через коріна нікого не ламає, ми встановили цю ціну. Це означає, що в частині спеціального фонду ми повинні мати коефіцієнт 1 до 30. От про що йде мова. Таким чином ми повинні розуміти, що зараз наша задача, якомога більше отримати бюджетних місць. Буде більше бюджетних місць, буде збільшення бюджету. Але по 38 тисяч на дитину, а не по 12-13 тисяч. Якщо ми цього не розуміємо, нас чекає ті ж проблеми, що Херсонський національний технічний університет, де всі час казали, навіщо нам бюджетні студенти. Юрій Іванович, пам'ятаєте? Я Юрій Миколаївич дуже поважаю, ми там друзі і так далі. Але він обрав, вони обрали таку стратегію на контрактних студентів. Що зараз вони мають? Доля бюджетних студентів маленька, а за рахунок контрактних прожити просто не можна. Тому я їм, наприклад, в попередньому році там допоміг 1,5 мільйона на опалення і так далі. І вони там багато чого зробили. Тобто ми повинні розуміти, що зараз з відкритими очами ми з вами приймаємо модель, яка повинна нам забезпечити сталий розвиток. Не оголошення того, що в січні нам скажуть, так ми ж банкрути по спеціальному фонду, тобто поза і держава виходить міністра. Та перепрошую, ми вам все дали? Дали. А чого ж ви не збалансували тут? От і все. Тоді, коли ми беремо модель вартості навчання, контрактного студента, ми повинні тоді розуміти, як буде Наталія Анатоліївна при затвердженні відповідної нагрузки брати ці відношення. От і все. Ну, от зрозуміло, да, там філософія того, про що я казав. У вас питання? У мене питання. Ірина Михайловна, скажіть, 38 тисяч – це стипендію чи без витрати на студента? Стипендія не входить. З попереднього року стипендія не враховується, йде абсолютно окрема програма. Тому і тут також проблема. Раніше ну, нас звинувачували, що ми економимо на стипендіях, і в результаті, ну, для того, щоб зараз це неможливо, я вважаю це правильно, незважаючи на те, що багато ректорів вважають, що це неправильно, але стипендія – це святе. Заробили студенти, хай вони отримують. Ну це було некрасиво, коли ми, наприклад, да, даємо команду, а ну давайте покажемо. Показали, після цього зекономили кошти, студенти це знають, і як відбувається. Тобто ви забрали у студентів зі стипендії на те, щоб там… Це не в нашому університеті. Так. Ні. Іскали, наша мені ответить. Дякую. Ще питання, будь ласка. Ірина Михайловна, що там про проєкт рішення? Давайте. Рішення. По цьому питанню. Інформація прийняла. Тут про заходи збалансування. Заходи. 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 Ще питання у вас? Так, у нас же є 433-Д приказ. По вот этим заходам все. Там коэффициент роботи. Коллеги, почуйте. На сеанс це на вас. Такі речі, на мій погляд, є компетент. Це компетенція вчителя. Будь ласка, я вважаю, я просто вважаю, що не повинен ректор або виконуючий обов'язки ректора, використовуючи свою посаду,
Це стосується кожного. Це стосується нашої загальної роботи. Ми повинні це приймати консенсусом. Чиєна рада повинна розуміти. Не тому, що хтось поганий. Об'єктивно. Більш того, якщо буде 5 тисяч мінімальна заробітна плата, ви розумієте, що це буде враховуватися. Але і ви повинні розуміти наступне. Зараз ми виходимо, це просто безпрецедентно, але так. Просто подивіться. Ми зараз виходимо на те, що 3 мінімальних оплата – це буде середня вартість по контракту. 3 місячних мінімальних оплати. Такого ніколи просто не було. Ну, коли мінімалка була 1100, це 3300, у нас була середня вартість навчання 7-8 тисяч. Просто ви, ну, це ж масштаби, це ж масштабування. Тому ми повинні розуміти, що зараз ми виходимо в дуже цікаву ситуацію. Що 3 мінімальних місячних оклади точно не буде закривати нам проблеми. От вирішувати проблеми. Будь ласка, Ірина Михайлівна. Шановні колеги, звертаюся з проханням затвердити заходи щодо збалансування дохідної та витратної частини спеціального фонду. Спеціально. Не бюджета, не стосується взагалі. Спеціально. Затвердити. Пропозиція ваша така. Хто за таку пропозицію? Хто проти? Хто утримався? Дякую і працюємо. Збалансовуємо дохідну і витратну частину. Наступне питання теж стосується фінансів про затвердження фінансового плану СОД «Буревісник» на період з 1.06.18 по 1.06.19 року. Максим Олександрович, будь ласка. Шановна голова членів Ради університету, пропоную вам допит народу про затвердження фінансового плану СОД-Буревісника на 2018 рік. Залишок коштів на початок 2018 року складало 120 123 гривні. Це на рахунку СОД-Буревісника. За цей рік ПДВ та повернення заборгованості ХДУ необхідно сплатити 928 884 гривні. Значить, планування надходжень, тобто у нас є витрати, а основні джерела надходження – це плата за проживання. Червень планувалося за кошторисом 1 794 600 гривень, але у зв'язку з тим, що були об'єктивні причини щодо зміни керівництва та управління самим буревісником, тому очікувана загрузка, ну вона вже є фактичною сьогодні, 27 червня, складається на цей день 499 363 гривні. Це фактично 25% загрузки СОД «Буревісник». В липні планується вже по надходженням заключеним договорам та заявкам. Значить, планується очікувана нагрузка 70%, це 1 453 090 гривень, а планувалось 2 миллиона 77 тисяч гривень. Наступний місяць – це серпень, це кінець літа, тому це основні надходження. Значить, за кошторисом 2 миллиона 77 тисяч, очікувана загрузка 90%, це складає 1 миллион 869 тисяч 300 гривень. Це основні видатки, які плануються в цьому році для того, щоб ми могли отримати позитивний баланс роботи суд «Буревісника». Вони складаються із витрат самого «Буревісника» 2 мільйона 803 тисячі 679 гривень та 928 тисяч 884 гривні. Це ті кошти, які будуть повернуті Херсонському державному університету і сплачені податки. Це планується витрати за цими статтями для того, щоб на кінець року ми вийшли на баланс 120 тисяч, які у нас були на початок 2018 року. Ну, у нас основні видатки, які ми не можемо відійти, це заробітна плата, це купівля необхідних для буревісника матеріалів, продукти харчування, це
входить в вартість проживання. Значить, і є обов'язкові платежі, які ми повинні заплатити за електрику, за воду, водопостачання, інші платежі, обслуговування різних інстанцій, які необхідні. Це пожежна безпека, це метрологія, електробезпека. Були всі витрати сплановані таким чином, щоб їх мінімізувати, щоб на цей рік горівісник міг віддати ті кошти, які взяв в університеті. Тому це бюджет такий, знаєте, виживання на цей рік. Але на наступний рік планується вже, не маючи борга, в мільйон, вже інвестувати сам соцборівісник для того, щоб поліпшити умови проживання як оплачується, то так і гостей соцборівісник. І таким чином видатки і доходи складають, тобто непрофіцитний дефіцит, ми виходимо на той розмір, що скільки ми витратили коштів, стільки ми їх і заробили. Таким чином всі кошти університету повинні бути повернуті. Це ми пропонуємо, це фінплан до кінця року. І необхідні всі платежі за соцборівісником будуть зроблені. Дякую за увагу. Дякую, Максим Олександрович. Будь ласка, колеги, питання. Нема. Будь ласка. Шановні колеги, ми повинні спитати. Все буде відкрите. Фінанси будуть відкриті. Члени Ради повинні розуміти, що відбувається. Все. Ви повинні бачити, як формується дитина числа, як формується просвіта числа. Хто кому повинен, хто повинен повернути і так далі. Ще раз хочу сказати, я кулуарщини допускати не буду. Ви бачите, в наступні рази ми будемо готуватись більш ретельно, це означає, що ви будете отримати відповідні матеріали для того, щоб не просто там за одну хвилину це сприймати. Але ще раз скажу, буде дуже складний рік, дуже складний. У нас є новий директор, якщо є питання, також можна до нього поставити. Але наша стратегічна задача дуже проста, все-таки зробити так, щоб урівністик був начальник бази нашого університету, щоб викладачі і студенти мали можливість по квоті виїжджати по собівартості в наш соцбурівістик, щоб там проводились практики, щоб люди відчували, що це, ну, скажімо, не ділянка, на якій хтось заробляє, да, особисто сидить в карман. Це територія соцбурівістик, історична, яка завжди належала Херсонському державному університету, і вона частково виконує функції навчальні, академічні, мобільності, відпочинку наших викладачів і студентів. Тоді це буде абсолютно нормально, і тоді боротися за цю ділянку не тільки буде ректор університету, який, до речі, має відповідні наслідки. Я думаю, що вони якраз пов'язані з тим, що ми наступили на хвостах декому, хто втратив 1 гектар цієї землі, але весь колектив буде зацікавлений в тому, щоб захищати цю власність університету. От все. Я думаю, це буде абсолютно нормально. Тому ми в вересні послухаємо, от ми бачили картинку, а тепер почуємо, скільки зібрали коштів, як зібрали ці кошти і яким чином їх витратили. От план, от виконання. Все. І якщо ми навіть розуміємо, що є проблема, то тоді буде зрозуміло, чому ми вирішили з вами взяти, наприклад, 100-150 тисяч, віддати бурівістику, щоб він дотягнув до травня наступного року. Але кожен з вас буде знати, да, ми даємо ці кошти, але кошти ці даються не на те, щоб там витратити на незрозуміло що, а витратити відповідно до тієї позиції, яка буде представлена. Дякую. Будь ласка, Максим Олександрович, рішення вам. Я пропоную поміняти до відома інформацію. Друга – затвердити фінансовий план. І третє – покласти контроль за виконанням фінансового плану на голову бухгалтера Херсонського державного університету, проректора з фінансово-господарської та науково-педагогічної роботи та директора соцбурівісника. Хто за таку пропозицію, колеги, прошу голосувати? Хто проти?
Хто утримався? Дякую, Максим Олександрович, за рішення. Що там, Олександр Євгенович сьогодні єлі-єлі подимає двору там? У них конференція. У них конференція, а вони тут як на вулкані сидять. Академіки приїхали і без нас... Вони чекають, коли буде їхнє питання, воно ще не скоро, ще через дві перерви буде. Шановні колеги, наступне питання, Галина Миколаївна, вже йдіть. Про внесення змін до правил прийому на навчання до Херсонського державного університету у 2018 році. Доповідає відповідальний секретар приймальної комісії Галина Миколаївна Полякова. Галина Миколаївна, якомога... Шановні колеги, відповідно до змін до умов прийому до вищих навчальних закладів України, затверджених наказом МОН України, та рішення приймальної комісії, яка сьогодні засідала, і на підставі розісланих вам змін до умов прийому, прошу затвердити зміни до правил прийому в Херсонському державному університеті. Дві основні позиції, які в цих змінах є. Це те, що для вступу здобувачів ступеня вищої освіти магістр заяви подаються не в електронній, а в паперовій формі. І відповідно є технічний супровід цих документів. І друга позиція – це те, що прийом на навчання на базі попередньо здобутих ступенів освіти на другі-треті курси відбувається на контрактну форму, а за наявності бюджетних місць на цих курсах переведення студентів відбувається у поза час вступної кампанії. Все інше – це зміни, які пов'язані лише із використанням термінів, використанням тих чи інших відмінкових форм, які були порушені в попередніх текстів умов, більш нічого. Прошу Вчену Раду затвердити зміни, які внесені до правил прийому. Хто за пропозицію Галини Миколаївни, прошу голосувати. Хто проти? Дякую. Хто утримався? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про затвердження вартості навчання здобувачів вищої освіти 18-го року. Будь ласка, Ірина Михайлівна Попова, головний бухгалтер. І у вас тут двоє питань. Що? Доповім. Ну, доповісте, ну, так, щоб ми зрозуміли. Бакалаврат і магістратура. Аспірантура. І аспірантура. Прошу встановити та затвердити. Для студентів вступу 2018-2019 навчального року за кошти фізичних або юридичних осіб розмір плати за навчання по спеціальностях відповідно до за навчання по спеціальності відповідно до пропозиції пану села. Декани обговорювали кожну вартість. Шановні колеги, декани усі обговорювали вартість. Обговорювали причому двічі, її розсилали, потім її скорочували і обговорювали остаточний варіант, обговорювали. Шановні, це пропозиція всіх доповідати на головному бухгалтеру. Шановні, дивіться, це не питання головного бухгалтера. Головний бухгалтер відповідає за інше. Фінансова дисципліна. Головний бухгалтер може. Це питання проєктора, який відповідає за навчальну діяльність. Тому дуже важливо, щоб Наталя Анатоліївна філософію виклала. А далі декани, ті, які відповідають за те, щоб сформувати контингент, мають свою позицію. Але головний бухгалтер може просто висловити свою позицію. Чи забезпечить це баланс, чи ні. Якщо це забезпечує баланс, головний бухгалтер підтверджує і далі відповідає за те, щоб це було виконано. Наталя, тому я думаю, я дві хвилини, шановні колеги. Я просто підход, ми довго обмірковували ситуацію з ціновою політикою, взяли за основу дві речі. Перша річ є на офіційному сайті Міністерства освіти і науки України про те, що 2018 рік – це демографічна яма, я просто не взяла з собою ту таблицю, вона є, я просила, я не могла показати. Але, повірте, 2018 рік географи, демографи підтверджують, що це останній рік, після якого починається поступове збільшення контингенту випускників середніх шкіл, які можуть вступати в вищий навчальний заклад. Це перша обставина. Друга обставина – це дуже низький рівень в цьому році складання ЗНО.
Ви знаєте, що за деякими дисциплінами кількість склавших ЗНО взагалі складає 60%. Тобто, ми говорили у суботу, зустрічалися Володимир Павлович, Олександр Володимирович, обговорювали це питання з проєктором з фінансових вопросів з Ірина Михайлівна, прийшли до такого висновку. Орієнтуємось на три групи спеціальностей. Перша група спеціальностей – це учительські. І ми говорили, що на бакалавраті це буде коливатися біля 12 тисяч на день формі навчання і біля 7 тисяч на заочні. По учительським спеціальностям на магістратурі це буде коливатися 16-17 тисяч. Причому ціна у нас на день і на заочній формі навчання давно ми вже вирівняли по магістратурі, вона у нас однакова. Тобто де на заочна, магістратурі однакова. Друга група спеціальностей, вона у нас така була середньорейтингова, я б її назвала. Ми запропонували на неї, пропонуємо 14, приблизно біля 14 тисяч на день і 8 на заочний бакалаврат, і десь 19 тисяч гривень на день і на заочній на магістратурі. І третя група це висококонкурсні спеціальності, на які завжди йдуть абітурієнти, на які є конкурсні ситуації. Це коливається на бакалавраті 16-17 тисяч денна форма навчання і десь приблизно 9 тисяч заочна форма навчання, магістратура 21. Таким чином, у нас ми хотіли спочатку навчительських поставити рівно 12 тисяч. Але коли ми стали обмірковувати, у нас відповідно до договорів, які заключаються з нашими студентами, є пункт, в якому ми маємо право брати індекс інфляції кожного року. Індекс інфляції за минулий рік складає 13,8. Тому 12,7, вибачте. Тому, коли ми помножили другий курс на індекс інфляції, у нас опинилась ціна 12,280. Тобто ми не можемо поставити на першому курсі менше, ніж людина буде платити на другому. Тому ми поставили цифру 12,280 на всіх учительських спеціальностях. Декани ці цифри бачили. Таким чином, переважна більшість учительських спеціальностей – це 12,780, окрім спеціальності на факультеті іноземної філології, які я назвала от середню групу спеціальностей, на які великий, достатньо високий конкурс. Це англійська мова, література, вона німецька. Це 14,300. Заочна форма навчання всюди 8 і на високорейтинговий 9,400. Ірина Вікторівна знає. Факультет психології, історії, соціології, там переважна більшість учительських 12,280 за таким же принципом. Тобто найдорожчі спеціальності у нас це психологія, це фізична терапія, ерготерапія 14 тисяч, далі журналістика 16 тисяч. Я про це не готувалася, вибачте. І 14 тисяч. Олександр Володимирович, медичну спеціальність, ваша була пропозиція поставити 31 тисячу. Але якщо дозволити, колеги, ми обмірковуємо, перший рік набираємо медичну спеціальність. І там є одна загроза. На медичну спеціальність сертифікати ЗНО не можуть бути менше 150 балів. Тому, Олександр Володимирович, ми поставили найбільшу 21 тисячу для бакалаврату, яка для магістратури у нас найбільша. Тобто запропонуємо на бакалавраті 21 тисячу, подивимося, як ми зможемо перший рік набрати, тому що у нас навіть по результатам ЗНО 150 балів набрали так мало, що тобто тут є загроза того, що ми не можемо набрати. Загалом от така тенденція. По магістратурі ціни в тому ракурсі, яким я сказав. Дякую, Наталія Анатоліївна. Колеги, можливо, є питання? Питання такого плану треба все ж таки обговорювати. Ми 6 числа отримали оцей документ, потім подали свої пропозиції і все. Більше ми нічого не мали. Не обговорювання нічого. Ви повинні розуміти, у вас дорадчий голос. Я одразу хочу сказати, не ображайтесь. У деканів дорадчий голос. За фінансову дисципліну відповідає ректорат. Особисто відповідає, виконуючи обов'язки ректора. Я навіть не відповідаю.
а відповідає особисто виконуючий обов'язки ректора і головний бухгалтер. Якщо вони помиляться, вони будуть відповідати. У вас тільки був дорадчий голос. Зараз ви послухайте, зараз ми з вами обговорюємо рішення вченої ради. Рішення вченої ради може бути різним. Навіть ви можете сказати, окей, ми не підтримуємо це, але вводиться в дію виконуючим обов'язки ректора університету. Шановні колеги, ви повинні розуміти, ми маємо дискусію. На жаль, дуже пізно закінчилася спецперевірка, моя особиста. Я вважав, до закінчення спецперевірки і відповідно наказу міністра, я не маю права впливати. Сьогодні я впливаю на ці речі. Не адміністративно, а впливаю як людина, яка повинна, як ректор, забезпечити сталий розвиток університету. Я взагалі вважаю, що це прийнятий дуже м'який варіант. Тому що ми зараз з вами не виходимо навіть на 30%. В чому справа? Що таке не виходити 30%? Коли ви прийдете до Наталії Анатоліївни формувати ставки, вам будуть казати, ви ж скажете, у мене аж 100 студентів-контрактників. Вам скажуть, окей, три ставки. Тоді як три ставки на 100 студентів? Ну а як? Тому що вартість 12, це 1/3, і це означає, що, наприклад, 1 до 10, тобто повинно бути 10 ставок, щоб вони були бюджетні, а оскільки це по спецфонду, це буде 3,3 ставки. Розмова йде про те, щоб ми отримали пропозиції останні, які ми не отримали. Добре, це може бути технічні речі, я погоджуюсь з цим, але ви повинні розуміти. У нас було дуже багато питань, які ми повинні були встигти підготувати до цієї вченої ради. Бо з 1 липня все, запускається ступна і так далі, і так далі. Тому, якщо десь ми щось не допрацювали, окей, ми приймаємо це. На наступний рік все буде вже формуватись в березні, в квітні, всі ці речі будуть проговорюватись. Ну, був точка біфуркації така була, і ми її там... Я хочу сказати, ні жодного року за останні там роки ми не підписали з вами наказ про ціни без звіт деканів поряд. Шановні декани, не працювала почта електронна три дні в університеті. Були якісь ще певні обставини. Тому зараз підготується наказ, остаточний варіант зі всіма таблицями. Ірина Михайловна Попова, яка опікувалася цією ситуацією, разом зі мною підпише у вас всі ціни, ми врахуємо. Ваше бажання буде спокійно. Є пропозиція прийняти за основу. Да. І ціна по аспірантурі 23 тисячі гривень. Для іноземних студентів, Ірина Михайловна, 1,5 тисячі доларів еквіваленти для навчання і для ПО 1000 доларів, по-моєму. Тисяча доларів. От які цінова політика. Прошу за принципову позицію і за ціни, які я озвучила, проголосувати, Ірина Михайловна, а наказу ми всі підготуємо і з вами. Хто за пропозиції Наталії Анатоліївни? Хто проти? Хто утримався? 23 було 29,100, вдруг що буде. Дякую. Наступне питання. Наступне питання 10. Про затвердження оновлених програм фахових вступних випробувань до аспірантури на 18-19 рік. Олександра Геннадійовна Штепенко. Ваші тут четверо питань. Ви об'єднуєте. Не проти? Ні. Дякую. У контексті підготовки до приймальної комісії, до приймальної вступної кампанії в аспірантуру ХДУ, яка за регламентом триватиме 20 серпня в нашому вузі, нам повинні затвердити програму фахових випробувань до аспірантури на 2018-2019 навчальний рік, які підготовлені і оновлені всіми кафедрами. В нашій аспірантурі, нагадую, 14 ліцензованих спеціальностей, всі програми підготовлені, оновлені і після затвердження будуть розміщені на сайті університету. Шановні колеги, хто за пропозиції Олександра Геннадійовна? Хто проти? Хто утримався, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання – уточнення тем дисертації та зміна наукових керівників аспірантів. Дякую. На підставі результатів обговорення на кафедрах цим аспірантів є пропозиція уточнити трьом аспірантам. Кафедри розглядали з вашого дозволу. Я не буду зачитувати теми, бо вже це затверджено кафедрами. Трьом аспірантів 4-го року навчання, які
перед запуском уточнюють свої теми. Є пропозиція змінити наукового керівника, тут я зачитаю. Одної аспіранції першого року денної форми навчання Багадюрової Вікторії Сергіївни з доктора географічних наук доцента Мальчикової на доктора географічних наук доцента Філіпенка. І аспіранці другого року денної форми навчання Єременко Галині Юріївні з професора Вистрової на доктора психологічних наук професора Макарчук. Оце дві такі. Шановні колеги, хто... є питання? Ні, хто за пропозиції Олександри Геннадіївни? Хто проти? То отримався, дякую, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження оновлених навчальних планів підготовки докторів філософії PhD. Я 12-й об'єднаю з 13-м. Оновлених навчальних планів та оновлених робочих планів. Також метою часткової організації та виконання програми підготовки докторів PhD на середньому освітньо-науковому рівні в нашому університеті, я пропоную затвердити вже підготовленими і оновленому виді навчальні плани по всім ліцензованим спеціалістям в аспірантурі та робочі навчальні плани для першого, другого та третього року навчання, які також пройшли по кафедрах, затверджені і мають вже вигляд оновлених форм, які пропонують нам Міністерство освіти і науки. Колеги, хто за пропозицію Олександра Геннадійовна? Хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення. Наступне питання про затвердження спеціалізації для здобувачів ступеня вищої освіти бакалавр спеціальності 015-18 професійна освіта. Роман Володимирович, нас. Доброго дня. Прошу вчену раду університету затвердити спеціалізації для здобувачів ступеня вищої освіти бакалавр спеціальності 015-18 професійна освіта технологія виробництва виробів продуктів сільського господарства та 015-20 професійна освіта транспорт, а саме технічний сервіс машин і автосервіс відповідно. Дякую. Хто за пропозиції завідувача кафедри? Хто проти? Дякую, рішення. Хто утримався? Рішення прийнято, дякую. Наступне питання про відкриття спеціалізації гігієна та здоровий спосіб життя для здобувачів ступеня вищої освіти бакалавр спеціальності 014 середня освіта біологія та здоров'я людини, денної заочної форми навчання. Олена Миколаївна Гасюк, завідувач кафедри біології людини та імунології. Хорошо, хорошо. Можна буде звідти. Так як вона є дуже важливою для підготовки саме нової спеціальності біологія та охорона здоров'я. Ну, здоров'я людини. І вона дозволить просто розширити спектр предметів для кращої підготовки студентів. Прошу підтримати. Дякую. Хто за пропозицією Олени Миколаївни? Хто проти, хто утримався? Дякую. Шановні колеги, далі у нас четверо питань. Це результати проходження стажування. Під час перерви була пропозиція ці матеріали просто подати до справи. Чи не будете ви наполягати на тому, щоб слухати звідти стажистів? Ні. Шановні колеги, хто за те, щоб ми не слухали звідти про стажування, про проходження стажування, але долучили матеріали до справи? Хто проти? Хто утримався? Ви утрималися. Дякую. Не будемо утримувати. Будь ласка, Оксана Валентинівна, що стосується цих питань. Основна частина буде для всіх затвердити звіт і прирівняти звіт як підвищення кваліфікації науково-педагогічних працівників. Це до всіх до п'яти доповідачів, які мали питання. Так, дякую, дякую. Шановні колеги, наступне питання про направлення на стажування. Троє питань Оксани Валентинівни. Ми трошки більше, але ж я постараюся їх абсолютно. Людей більше. Значить, у мене є декілька питань про направлення на стажування відповідно викладачів в різні Міста. Це місто Люблін, Польща, місто Варна, Болгарія. І це саме викладачів стосується. Це є короткочасне стажування, а саме я прошу... Олеги, послухайте, готов збитись. Я хочу об'єднати це все в один виступ.
а саме професора кафедри практичної психології Шибанової, доцента кафедри практичної психології Зібетової, а також завідувача кафедри фінансового обліку та підприємства Махенка, доцента кафедри фінансового обліку та підприємства Федорчука, доцента кафедри менеджменту та адміністрування Макаренка. І відповідно це є короткочасні споживання, тому основна постановча частина направити їх. А що стосується вже подальшої роботи щодо того, як звітувати, ми маємо тоді внести зміни до положення, і тоді вже будемо розглядати. Вони будуть звітувати на вченій раді університету, чи будуть звітувати на вченій раді комітету. Тому тут є питання, але все-таки прозвітувати на вченій раді, скажімо так, це буде в основній частині. І у нас є ще про направлення на стажування до Центру перспективних досліджень Голокосту імені Джека Джозефа і Мортона Меморіального музею Голокосту Сполучених Штатів Америки, до Центру кафедри сусідньої історії історіографії Капануліна з 3.12.18 року по 31.07.19 року. Це договор строкове стажування майже на 8 місяців. Це є відповідний індивідуальний грант, людина його абсолютно заслужено отримала, і ми його направляємо. І відповідальна частина, що ми його направляємо, а щодо звітування, знову ж таки, визначимося в подальшому, яким чином буде звітувати. І залишається у нас про направлення, про реалізацію програми щодо міжнародної академічної мобільності студентів, про направлення студентів факультету Маркелюк. Анастасії на стажування до літньої школи Саморську міста Люблін, Польща з 2 липня по 8 липня. Я відразу прошу поштовхній частині направити цю студентку і друге прозвітувати на вченій раді факультету. Це буде абсолютно доречним. І таке наступне питання про результати проходження. Про реалізацію програми щодо міжнародної академічної мобільності студентів Херсонського державного університету, а саме навчання протягом першого семестру в університеті Томаша Вади в Зліні, Чеська Республіка, є відповідний проєкт рішення. Він трошки буде відрізнятися від тих, що ми зараз направляємо. У нас є студентка Главацька Аліна Олександрівна, це студентка 331-ї групи факультету іноземної філології. І тому ми її відправляємо на весь семестр, то відповідно нам необхідно дозволити індивідуальний термін складання дисциплін першого семестру, забезпечити порівняння навчальних планів ХЕДУ до відповідних факультетів університету Томаша Вади, здійснити перезарахування залікових замінних дисциплін на підставі поданих студентською документів і відповідно заслухати звіт на вченій раді факультету. Тобто це я вже вам відразу прочитала постановчу частину відповідно до цього питання. Прошу про ці всі питання проголосувати. Дякую, Оксана Валентинівна. Шановні колеги, хто за пропозицію Оксани Валентинівни з усіх питань? Хто проти? Хто витримався? Дякую, рішення прийнято. Дякую. Будь ласка, наступне питання про рекомендації студентів на отримання стипендії президента України, Верховної Ради, Кабінету міністрів Сергій Володимирович Кузнєцов. Шановні члени вчорашньої ради, за результатами семестру Ради ректорів нашого університету було виділено стипендії, а саме стипендії президента України 3, Верховної Ради 1, Верховної Ради для соціальних категорій дітей сироти та дітей-інвалідів. З мало забезпечених сімей одна стипендія. У нас був конкурс, 9 осіб претендували на ці стипендії. За результатами я докладав це питання ще на спеціальній комісії, підтримую одноголосно. За вашу відомо довожу 5 кандидатур, які пропонуються на отримання цих стипендій. А саме стипендії президента України. Це походить психологію історії соціології за блоку Олександра Олександрівна, 3 курс. Головина Світлана Васильівна, 3 курс факультету економіки і менеджменту. І факультет фізики, математики та інформатики Сенчишин Денис Олександрович, 3 курс. Далі стипендія Верховної Ради України Волянук Анастасія Сергіївна, 1 курс магістратури факультету шкільної та початкової освіти. І стипендія Верховної Ради для соціальних категорій дітей серед та дітей з малозабезпечених сімей Безлюдна Катерина Сергіївна, 1 курс магістратура факультету шкільної та початкової освіти, стипендія Верховної Ради. Шановні колеги, хто за пропозиції Сергія Володимировича, прошу голосувати. Хто проти, хто утримався, дякую, рішення прийняте.
Наступне питання про затвердження проекту створення Національного природного парку Кам'янська Січ. Керівник розробки наукового ґрунтування професор Іван Іванович Кисій. Шановні колеги, ми в 2014 році мали договірну тему по підготовці наукового ґрунтування, необхідності створення Національного природного парку Кам'янська Січ. З того часу ми успішно виконали цю тему, розвітували, з того часу ми документи передали в департамент, він з ними працював, тепер вони підготували проєкт створення, але змінилося цей період законодавства і проєкт створення мають візувати тепер розробники наукового ґрунтування, тому просимо підтримати проєкт створення і думаємо, що скоро з'явиться в нас новий національний природний парк Кам'янська Січ. Дякую. Колеги, хто за пропозиції, Іван Іванович? Хто проти, хто утримався, дякую. Іван Іванович, його друкувати буде? Друкувати, його треба просто подивитися на предмет. 9 тисяч. Наступне питання, Ігор Ядвегович, про затвердження дизайну паркової зони. Шановні колеги, наш факультет отримав побажання від Олександра Володимировича про створення дизайну нового паркової зони власне головного корпусу Херсонського державного університету. І я повинен вам сказати, що в короткі сроки в умовах плюс 35 співробітників факультету створили першу картографічну модель. І в принципі є декілька концепцій підготовки і розбудови нашого парку, але використовуючи потенціал учасників конференції щодо збереження природно-заповідного фонду і Червоної книги України, які перебувають зараз на Херсонщині, всі кажуть, що єдиний лімітуючий фактор зонування нашої паркової зони буде наявність і якість зрошення. Тому, на жаль, ми поки що не можемо надати вам розлоги плану, оскільки менше тижня робочого пройшло від задання до виконання сьогодні. І я думаю, що нам з Максимом Олександровичем прийдеться вирішувати питання, яке зрошення, де, до якої буде, і звідти ми будемо вже планувати. А для університету зроблено план картографічний, відомо детальний план, який ми можемо використовувати в подальшій своїй роботі. На жаль, якість відображення не відображає якість роботи співробітників, які працювали в неймовірних умовах літньої спеки. Дякую. Так у вас пропозиція яка? Пропозиція буде така, що продовжити роботу і залучити фахівців ботанічного саду ХДУ для створення проєкту. І по-перше, і по-друге, необхідно створити робочу групу у складі, я думаю, принаймні Максима Олександровича, оскільки без саме таких питань, які будуть пов'язані з господарською частиною фінансів, ми там не зробимо нічого. Це буде дитячий сад. Пропозиція. Створити робочу групу, продовжити роботу на. Шановні колеги, хто за пропозицією Ігоря Леонідовича? Хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення прийняте. Наступне питання про внесення змін до складу редакційних колегій наукових видань Херсонського державного університету. Доповідає керівник відділу з питань інтелектуальної власності Валерія Сергіївна Влах. Просимо внести зміну до складу редакційних колегій, збірника наукових праць, науковісних Херсонського державного університету серія юридичні науки. Вивести зі складу редакційної колегії Гармаєва Юрія Петровича, доктора юридичних наук, професора, завідувача кафедри організації прокурорської слідчої діяльності Іркутського інституту підвищення кваліфікації прокурорських працівників Генеральної прокуратури Російської Федерації. Запитання. Ой, вибачте, будь ласка. Пропозиція Валерії Сергіївни. Хто погодитись? Да? Хто за, хто проти, хто утримався? Дякую. Дякую, Валерія Сергіївна. І ваше питання наступне. А, по кожній, так. Да. Про внесення змін до складу редакційних колег, збірника наукових праць Федора Вивичкіна.
складу редакційної колегії. Дякую вам, пану Валерію, кандидату в медичну науку, доцента кафедри педагогіки і психології освітнього менеджменту імені професора Недоукова. Вістава витязку на голос засідання кафедри. Хто за пропозиції Валерії Сергіївни? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Наступне. Ввести до складу редакційної колегії Шибанову Віталію Ігоровну, доктора психологічних наук, доцента, професора кафедри парадичних психологій і Поповича Ігоря Степановича, доктора психологічних наук, доцента кафедри загальної та соціальної психології. Слава витязку такого засідання. Хто за таку пропозицію? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Наступне, що у вас там? Далі просимо надати про надання науковим виданням вимог вчених ради Херсонського державного університету. За поданням вчених рад факультетів та редакційних колегій просимо надати наукове видання гри. Колективна монографія лінгво-когнітивна поетологія за загальною редакцією доктора психологічних наук професора Бічковського. Монографія методична система формування лінгвістичної компетентності майбутніх вчителів української мови в процесі вивчення мовознавчих дисциплін. Автор Усмуліс, кандидат наук, доцент, докторант кафедри мовознавства. Рекомендаційний показчик літератури Олександра Довженка, «Я Україна, син України», редактор порядок Тарас Кравченко, Петрович, кандидат філологічних наук, доцент, чесний викладач Херсонського державного університету. Збірник наукових праць інформаційних технологій в освіті, випуск 2, 18 рік, коли редактор доктор наук, професор Співаковського Тарасу. Збірник наукових праць науковісна Херсонського державного університету, серія економічної науки, випуск 29. Науковий лісник Херсонського державного університету, серія психологічної науки, випуск 2. Збірник наукових праць південний архів філологічної науки, випуск 74. Збірник наукових праць науковісних відео серії юридичної науки, випуск 2, том 1 і 2. Збірник наукових праць природничий альманах, геологічні науки, випуск 25. Збірник наукових праць педагогічні науки, випуск 82, 83, 17. Шановні колеги, хто за пропозицію Валерії Сергіївни? Хто проти? Хто? Дякую. Наступне питання про затвердження ОПП «Міжнародне право» першого бакалаврського рівня вищої освіти за спеціальністю 293 «Міжнародне право», галузі знань 29 «Міжнародні відносини». Доповідає декан юридичного факультету Андрій Аркадійович Казанчан. Шановні колеги, минулого року при ліцензуванні освітньо-професійна програма «Міжнародне право» була вже затверджена, але в цьому році постала потреба осучаснення змісту ОПП в зв'язку із тим, що нові вимоги до оформлення. Прошу затвердити ОПП з міжнародного права. Хто за пропозицію? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Наступне питання про рекомендації до друку посібників та навчально-методичних матеріалів викладачів і співробітників університету. Доповідає керівник навчально-методичного відділу Галина Миколаївна Полякова. Шановні колеги, на підставі рекомендацій науково-методичної ради університету, наданих ліцензій і поданих матеріалів нашими викладачами, прошу рекомендувати до друку навчально-методичні матеріали, які готовлені нашими колегами, у такій кількісній характеристиці. Методичних посібників – 6, навчально-методичних посібників – 8, навчальних посібників – 6, мультимедійний посібник з аудіо- та відеоматеріалами – 1, методичні рекомендації для виконання різного виду навчальної роботи – 16, 16 збірок авторських програм, 16 індивідуальних авторських програм з навчальних дисциплін, збірка фахових текстів – 1 і збірних тестових завдань – 1. В загальній кількості 71 найменування матеріалів, підтримані нашими колегами. Шановні колеги, хто за 71 матеріал? Прошу, хто проти, хто утримався? Дякую, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження бланку свідоцтва про закінчення підготовчого факультету відділення підрозділу для іноземців Центру довузівської підготовки та роботи з іноземними громадянами.
доповідає виконувачка обов'язків керівника центру довузівської підготовки та роботи з іноземними громадянами Валерія Гончарова. Доброго дня, шановні колеги. Тобто, відповідно до наказу від 11 серпня 2017 року, номер 1167 про затвердження змін до деяких нормативно-правових актів Міністерства освіти і науки України та додатку до порядку про організацію набору на навчання, стажування іноземців та осіб без громадянства. Нам було розроблено макет свідоцтва, бланку. Свідоцтва виготовлені навчальними закладами, вони повинні бути виготовлені навчальними закладами за зразком і затверджені на вченій раді університету. Ви можете побачити на екрані бланку свідоцтва. Це типовий бланк, правильно? Так. Це бланк. Так, це типовий бланк, який є додатком до... Це не було за різкою мовою? Ні, ні. Це до порядку є додатком. Тому просимо задалити навчання раді університету саме такий бланк з досвіду підготовчого відділення університету. Просите. Хто за прохання таке? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Дякую вам. Шановні колеги, питання порядку денного ми вичерпали, на жаль, до перерви. Іншої, ще однієї перерви не довелося нам робити, на жаль. Шановні колеги, давайте, хто бажає, висловитися так, щоб піти у літо спокійними. Будь ласка, Наталя Артемівна. Чтобы пойти в лето спокойно, уважаемые коллеги, мы уже осуществляем проверку на оригинальность текста. Значит, принимаются работы диссертационные и принимаются научные статьи периодических изданий наших университетов. Университет. Делаем быстро и качественно. Спасибо. Это программа «Антиплагиат и ничек». Мы подписали договор по меморандуму министерства, УСПИРе, и совершенно бесплатно теперь можем предоставлять. Шановні колеги, ще у кого які оголошення можливо? Немає оголошень. Ну, оскільки оголошень немає, то на цьому засідання наше завершено. Усім бажаю гарної останнє засідання в цьому навчальному році. Усім бажаю усіх, по-перше, і завтрашніх свят. І усім гарної відпустки і набратися нових сил і на наступний навчальний.